Читає авторка. Розділ 1. З дня смерті Максима минув місяць. Я підійшла до кабінету юриста і застигла. Зайти всередину означає остаточно прийняти те, що відбулося, а я цього не можу. Серце ще досі розривається від болю. Якби могла, то не прийшла. Та й що мені тут робити? Я дуже здивувалася, коли наш сімейний юрист Олександр Петрович зателефонував і запросив мене на оголошення заповіту. Що там оголошувати? У Максима родичів більше немає, крім мене. Я стискаю тремтячі пальці в кулак і стукаю у двері. «Прошу», – чую ввічливе і заходжу до кабінету. Перше, що впадає в очі – доброзичливе обличчя юриста за столом. Навпроти нього сидить струнка блондинка, років 30, з дитиною. Спочатку думаю, що, можливо, прийшла зарано і потрапила на чиюсь консультацію. Проте Олександр Петрович вказує рукою на стілець. Я сідаю і опиняюся обличчям до вікна. Сонце світить так, що неможливо тримати очі відкритими. Мружуся. Все ще не можу зрозуміти, чому ця жінка не йде звідси. Пані Аліно, я зараз зачитаю заповіт, який залишив ваш чоловік. Заповіт оформлений належним чином. На ньому є підпис Максима Дмитровича і печатка. Я киваю. Дивлюся на незнайомку. Вона ловить мій погляд, але очі не відводить. Жінка має досить спокійний, впевнений в собі вигляд, на відміну від мене. Хіба я не маю прослухати останню волю свого чоловіка без сторонніх? Нарешті запитую. Язик заплітається й німіє, наче я нещодавно з'їла терпку хурму. Взагалі я давно хочу записатися на курси з ораторської або акторської майстерності. Відсутність роботи і те, що я постійно знаходжуся вдома, погано впливає на моє вміння комунікувати з людьми. Я навіть вирішила завести ютуб-канал, от тільки тему так і не встигла вибрати. Пані Катерина також є однією зі спадкоємець. Я дивуюся. Максим останнім часом мало що мені розповідав. Весь його час займали робота та відрядження. Повертався додому пізно, йшов рано. Може, це якась колега чи далека родичка, хто знає. Я уважно слухаю, вичавлюю з себе, втупившись поглядом у самовдоволене обличчя блондинки. Однак слухати важко, свідомість відмовляється концентруватися. Я уривками чую якісь слова, аж поки юрист не промовляє. Тобто, згідно з цим заповітом, будинок, машина та бізнес Савченка Максима Дмитровича відходять Савченко Лілії Максимівні. Що? Я не розумію. Це якась помилка? Аліно Олександрівно, я просто оголошую волю вашого покійного чоловіка. Він спантеличено переводить погляд на блондинку. Ви ж самі чули, Максим Дмитрович визнає Лілію своєю дитиною і передає свої статки їй. Та оскільки вона ще не досягла повноліття, майно буде у розпорядженні офіційного опікуна, тобто її матері, Катерини Іванівни. Мене наче вдарили по голові. На мить я забуваю, як дихати. Обводжу поглядом кімнату ще раз. Концентруюся на стривоженому обличчі юриста. Потім помічаю нахабні очі блондинки. Він же мене любив. Несеться в голові. Цього не може бути. Ми 22 роки разом, ще з університету. Як я могла не помітити, що в нього є коханка і дитина поза шлюбом? А що Максим залишив мені? Від звуку свого голосу починає нудити. Раптом згадала, що нічого не маю. Все завжди записували на чоловіка, бо була молода, кохала і довіряла. А, мабуть, не варто було. Як я тепер житиму? Несеться в голові. З того часу, як бізнес пішов вгору, Максим вмовив мене не працювати, тож останні 10 років я займалася домом, готувала для нього смачні й корисні сніданки та вечері, прасувала одяг, кожного дня свіжа біла сорочка, таке в нього було правило, прибирала в будинку, висаджувала квіти, вигулювала собаку.
А ще ходила з ним на зустрічі з бізнес-партнерами та їхніми гламурними дружинами з маленькими собачками у руках. Іноді це було весело, іноді нудно, та я старалася. А що тепер? Олександр Петрович прокашлявся. Своїй дружині, тобто вам, Аліно Олександрівно, Максим Дмитрович залишив трикімнатну квартиру в Оболонському районі. Він нахилився до заповіту ближче і прочитав: де ми провели найкращі роки молодості, а також хай забирає Лакі. Постать юриста стала розпливатися через сльози, що виступили в мене на очах. То було перше куплене нами житло. Скільки щасливих моментів я там пізнала. Ми одружилися ще коли нам було по 20. Перші поцілунки, перше кохання, вино в пакетах, мівіна, по вечорах друзі, дешеве пиво, сигарети. Коли бізнес Максима став на ноги, мені вже давно виповнилося 30. Тож до цього віку мене супроводжували недорогі продукти, орендована квартира, одяг з секонду. Але було кохання. «Нащо я тобі такий бідний?» – бувало питав увечері після чергового виснажливого і невдалого дня. Він тримав мене на колінах. В його сумних очах відображалися вогники від лампи, що висіла на стелі. «Бо люблю», – казала, – «ти ще станеш суперуспішним. Я тобі тоді все куплю», – шепотів він мені у відповідь. «Одяг, який захочеш, косметику, білизну гарну, все, що забажаєш». І він став успішним. Попит на доставлення товарів онлайн різко піднявся, і ми нарешті досягли своєї мрії. На перший заробіток купили квартиру. Я ж обіцяв, що куплю все, що захочеш. Його очі радісно блищали, коли він простягнув мені ключі. «Ця квартира твоя». Це було єдине майно, яке ми оформили на мене. Від цього спогаду стало так боляче, що нестримно захотілося розривітися прямо тут. Лише холодний і нахабний погляд коханки чоловіка стримав мене. Коли бізнес Максима розширився і ми почувалися повністю комфортно в матеріальному плані, було все-таки дещо, чого нам не вистачало. Максим весь час пропадав на роботі, і я почувалася самотньою. Бувало, що через його відрядження ми могли не бачитися тижнями. Тоді я задумалася про дитину. Та все виявилося не так просто. Ми роками пробували. Проте результат був завжди негативним. «Ну, чого ти переживаєш?» – заспокоював він мене. «У нас все є, я тебе кохаю. Ну, не буде дитини, значить і не має бути. Зате ми є одне в одного». Після цих слів він цілував мене у лоба й обіймав. А я думала про те, що з чоловіком мені й справді пощастило, і матеріально в нас все добре, і що кожному своє. Одного разу сталося диво. Мені тоді вже виповнилося 36. 4 місяці я ходила щаслива, світилася як сонце в полудень, та все закінчилося викиднем. Пам'ятаю, як плакала в лікарні цілу добу. Обличчя опухло так, що ледь бачила лікаря і тебе, коли ти прийшов провідати. А коли мене виписали, ти приніс мені Лакі, маленьку руду дівчинку породи коргі. По щоках полилися гарячі струмочки. Це все, про що я могла тепер думати. «Це все?» – пролунав голос блондинки. Мої сльози не справили на неї враження. «Коли заповіт набуває чинності? Взагалі, ще півроку є на те, щоб набути право власності», – промовив юрист знічено. «Але іноді спадкоємці домовляються між собою раніше». Вона знов поглянула на мене. Її обличчя досить вродливе. Витончений ніс, пухкі губи, великі блакитні очі і тупувато-нахабний погляд, який компенсується молодістю. Чому я не знала, що чоловікові подобаються такі дівчата? Він завжди казав, що я його улюблений типаж, що він в захваті від караоких, темноволосих жінок з пишними формами. «Ви коли плануєте з'їжджати з будинку?» – безцеремонно запитала вона в мене. «Нам з дитиною жити немає де».
«А де ви жили раніше?» – запитую у відповідь і дивуюся, як ще не вскочила зі стільця і не накинулася на неї. Вміння себе контролювати не є моєю найсильнішою стороною. «Це вас не обходить», – стисла губи вона. «Максим залишив все нам, тож майте гідність це прийняти і не влаштовуйте сцени». Вже вдруге я дивуюся, чому вона ще досі жива. «Квартира і Лакі?» – перепитую у юриста, залишаючи дівчину без відповіді. «Так», – киває він. Маю припущення, що це перший у його практиці випадок, коли заповіт оголошується перед дружиною і коханкою водночас. «Я звільню будинок до кінця місяця», – встаю зі стільця. Розправляю класичну спідницю до колін і жакет, який ти подарував мені на минулий Новий рік. Якщо заявишся раніше, звертаюся конкретно до Катерини, випущу собаку, а вона в мене чужих не любить. Мовчки виходжу з кабінету й усміхаюся. Благо блондинка не знає, що Лакі – це маленька ласкава бубочка, яка любить всіх на світі і просто не здатна завдати шкоди. Коли двері за мною зачиняються, вся награна впевненість вмить щезає. Ходою побитої собаки я волочусь до стоянки таксі, яке нарешті відвезе мене додому, де я зможу закритися і зализувати свої рани, де ніхто не бачитиме мого болю. Від згадки про те, що скоро це місце перестане бути моїм домом, ще болючіше. Мій мозок відмовляється це прийняти. Він стає білим полотном, де немає нічого, крім однієї думки – як ти міг. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 2. В кімнаті темно. Поруч лежить Лакі і підвиває. Треба її погодувати. Хоча на дворі вже давно день, в мене немає сил встати з дивану і відкрити портьєри, як і піти поїсти. Апетиту теж немає. Але це все не так погано, як мінімум для фігури корисно. Та мені плювати на фігуру. Підіймаю почервонілі від безсонної ночі очі на телефон, який вібрує на столі. Кілька секунд роздумую, чи брати слухавку. Потім все-таки вирішую відповісти. «Алло». «Зайчику, дай вгадаю, вікна в кімнаті закриті, а ти лежиш на дивані і знову плачеш». Чую докірливий голос найкращої подруги. У відповідь мовчу. «А давай я до тебе приїду з пляшкою мартіні й оливками. Ми вип'ємо, поговоримо про життя, згадаємо молодість, можливо, поплачемо. Я навіть залишуся в тебе з ночівлею, як у старі добрі часи. Приїзди». Неочікувано для себе погоджуюся. Кладу слухавку і дивлюся на стелю. Згадую, як ми зустрілися з тобою в університеті. На спільній для всього факультету лекції я з Марією, моєю найкращою подругою з того моменту і дотепер, сіла якомога далі від викладача. Філософія тоді мене цікавила найменше. Ми писали записки і кидали їх хлопцям з паралельної групи. Вирішили запросити їх погуляти разом. Моя ненавмисне потрапила до тебе. Саме тоді я вперше побачила тебе. Ти озирнувся, намагаючись зрозуміти, хто порушив твій спокій і посмів відірвати від навчання. Невдоволено поглянув на мене. Потім підійняв з лавки записку. «О, Боже, не чіпай!» – пронеслося тоді в голові. «Поклади на місце. Ти не чув моїх думок». І прочитав написане. Потім підійняв на мене зацікавлений погляд, взяв ручку, щось черкнув і кинув мені записку назад. Спантеличена, я її розгорнула і побачила написане кривим стрибучим почерком. «Після пар чекатиму на тебе біля центрального виходу». Телефон знову задзвонив. Це Марія вже чекає біля входу. Скидаю Лакі на підлогу, скочуюся тюленем з дивану і йду відчиняти. Вона мені посміхається. От тільки усмішка якась жаліслива, наче до безхатньої собаки, яку хочеться нагодувати.
Беру важкі пакети в неї з рук. Знаючи її, там має бути купа смаколиків. При згадці про їжу шлунок стискається і починає скручуватися у гульку. Не можу пригадати, коли їла востаннє. Там мартіні, оливки, шоколад. Я ще купила овочів і фруктів трішки. Вдячно схиляю голову вперед. Моя турботлива Марійка. Якби не вона, то я б тут з голоду померла. І справа не лише в тому, що нікуди не виходжу вже тиждень. Гроші закінчуються. Ти не лишив мені нічого. А те, що є, потрібно, щоб почати життя заново. Стіл швидко заповнюється їжею. Я ріжу салат. Марія відкриває пляшку. Не чекаючи на мене, подруга осушує 2 келихи. «В тебе щось сталося?» Підіймаю очі, здивована такою поведінкою. Це неважливо. Порівняно з тим, що в тебе... Вибач. Винувато коситься. Ти можеш розказати. Я не проти. Я солю салат і ставлю на стіл. Дістаю сир з холодильника і починаю його різати гострим ножем, тоненькими шматочками. Згадую, що ти часто точив ножі, бо любив все порізане тонко. Овочі на салат, сир, нарізки. «Ну, ти ж пам'ятаєш мого Вадика?» – промовляє позаду. «Я його півроку обкручувала, і нарешті він зробив мені пропозицію». Марія знову зиркнула на мене таким винуватим поглядом, неначе це вона винна, що ти помер, і залишив мене з голим задом. «Ну, то я рада за тебе», – кажу щиро і відпиваю від свого келиха. Рідина, яка нагадує смаком пертусин чи якісь інші схожі ліки з дитинства, обпалює мені горло. Ніколи не любила мартіні і зараз п'ю лише заради Марії. Роблю ще один ковток, сідаю за стіл. «Це все», – каже щаслива подруга. «Більше обговорювати нічого». Ясно. Після такої новини ділитися своїми переживаннями зовсім не хочеться. Проте все одно розказую про іншу сім'ю свого померлого чоловіка. Понуро длубаюся вилкою в салаті. Намагаюся наколоти горошок, та він не здається. Перекочується, ховається за листками салату. «Ох, і нічого собі!» – вигукує подруга. «Ви виглядали завжди так гармонійно. Я взагалі вас вважала взірцевою парою, а Максим так любив тебе. Вибач», – знову повторила вона й опустила очі. Я нарешті здобуваю перемогу у боротьбі з горошком і запихаю його до рота. Сама в шоці. З'їжджати через 3 тижні, а я досі не розумію, як і за що житиму далі. Ми обидві понуро жуємо свої салати. Пляшка мартіні вже майже порожня. Та я згадую, що у винному погребі достатньо алкоголю, щоб пиячити ще місяць. В мене ідея. Я уважно тебе слухаю, кажу я, хоча це неправда. Після випитого мій мозок зайнятий чим завгодно, тільки неуважним слуханням, кого б то не було. Марія розпрямила плечі, витерла серветкою масні губи й урочисто промовила. «За 3 тижні ми знайдемо тобі нового чоловіка». На мить на кухні запанувала тиша. «Багатого», – додала вона, – «і питання, де жити та за які гроші, автоматично відпаде». «Ти довго думала, щоб таке запропонувати?» «Ні», – чесно зізнається подруга. «Щойно в голову прийшло. Але погодься, ідея – вогонь. І тій блондинці з її дитиною носа втреш. Вони прийдуть тебе виселяти, а ти якраз на Порше від будинку від'їжджатимеш. Тільки уяви, не виходить», – хитаю головою. «Це на мене не схоже». «Ой», – розводить руками Марія. «А на Максима було схоже жити на 2 сім'ї. Але ж він це зробив». Від цих слів різко тверезію. Встаю з-за столу. «Я принесу вина з погреба». «Я з тобою?» – пропонує Марія. Вона навіть не помітила, що щойно зробила мені боляче. «Не треба, я сама». Спускаюсь у підвал. Беру першу ліпшу пляшку і тяжко сідаю на лавку під стіною. По обличчю нестримно течуть п'яні сльози. Біль знову охоплює мою душу, серце. Окидаю поглядом сотні пляшок у підвалі. Чи біль покине мене остаточно, якщо я вип'ю їх всі? Коли це почалося? Коли ти почав мені зраджувати? Я пам'ятаю, як ти приходив з роботи, і після вечері ми лежали на ліжку, дивилися одне одному в очі і розповідали, що трапилося за день. Між нами не було секретів.
З часом ти став затримуватися в офісі довше. Почалися постійні відрядження. Коли ти приїздив, ми так само вечеряли, але вже мовчки, або перекинувшись кількома реченнями. Це було природно, бо ти втомлений, а в мене вдома нічого нового не відбулося за час твоєї відсутності. Виявляється, що природно це було лише для мене. Ти, як і раніше, ділився своїми секретами, от тільки не зі мною. Це я винна. Жахлива думка прорізує мені мозок. Я щось робила не так, тому ти завів іншу. Від цієї думки так боляче, грудну клітину здавлює і стає важко дихати. Пляшка випадає мені з рук і розбивається. Я мимоволі скрикую. Шматочки скла розлітаються на всі боки. Червона, як кров рідина, розливається по підлозі. «Аліно, що сталося?» – чую голос зверху. Марія прибігла на мій крик і спустилася сходами до мене. «Все добре, пляшка слизька». Ховаю від подруги очі. Коли ми нарешті прибрали бите скло і вимили підлогу, на дворі вже була тепла червнева ніч. Я захопила ще одну пляшку вина, і ми вийшли у двір. «Яке безхмарне небо!» – вигукнула Марія. «Місяць такий яскравий. Добре мати свій будинок і можливість отак виходити і спостерігати за зірками. Ця можливість закінчиться через 3 тижні», – сумно кажу. Ми зайшли до альтанки, яку зробили по твоєму проекту. Притуляюся спиною до дерев'яного поруччя. Ти тоді казав, що ця альтанка тобі вкрай потрібна, що коли ти станеш старим і продаси свій бізнес, ми тут разом з тобою будемо по вечорах чай з малиною пити, на зірки дивитися і думати про вічне. За кілька тижнів тут сидітиме інша жінка разом з твоєю дочкою. Але не я. Роблю ковток прямо з пляшки і передаю її подрузі. Терпка рідина розливається у роті, щипає язик, внутрішню сторону щік, гріє в горлі. «Це тому, що я не народила йому дитину», – кажу раптом у темряву. «Це тому, що він зрадлива собака», – не погоджується Марія. «Ти ж пропонувала йому усиновити чи піти на штучне запліднення. Прийми це. Він просто зрадив, а якась прудка дівуля скористалася цим. Почути мені не подобається, і водночас стає легше від думки про те, що це не моя провина, що так сталося. Тебе більше немає, а все, що мене цікавить, щоб не я була винна у твоїй зраді. А ти подумай над моїми словами», – додає подруга. Вона дивиться на мене, окидає оцінювальним поглядом з голови до ніг. «Ти дуже гарна, виглядаєш максимум на 30. З моїм досвідом свахи я тебе запросто заміж знову видам. Знайду тобі в базі кілька найкращих кандидатів, добрих, розумних, заможних красенів. І забереш такий шанс у інших дівчат, які платять тобі за це гроші. Вони мені ніхто», – безтурботно кидає Марія і робить ковток вина. «Аліно, він зараз помер, і ти пам'ятаєш лише хороше. Та не таким вже й чудовим чоловіком він був. Може, ти й не дуже багато втратила? Ти ж не думаєш, що вона перша, з ким він зрадив?» Я витріщаюся на Марію, але мовчу. «Вона просто перша, яка завагітніла», – закінчує свою думку подруга. «І, чесно кажучи, він ніколи мені не подобався». «Добре», – киваю. «Що добре?» «Видаймо мене заміж за заможного і самотнього красунчика з добрим серцем і душею». Марія розпливається в посмішці. «Отак би й одразу». Вона поставила пляшку на землю і, хитаючись, зробила крок до мене. Потім обійняла. На мить стало легше. Відчувати чиюсь любов завжди приємно. Розділ 3. Прокинулася я від того, що сонячні промені світили мені прямо в очі. А ще від запаху смаженого омлета. Не можу пригадати, коли востаннє для мене щось готували. Мабуть, ще мама в дитинстві. Сідаю у ліжку. Портьєри відкриті, чого з ними не відбувалося за останній тиждень ні разу. Квартирка також відчинена. В кімнаті відчувається приємна прохолода. Щаслива Лакі кидається мені в обійми і починає вилизувати обличчя. Я відсторонююся і протираю пальцями очі. Потім обмацую брови, ніс і щоки,
бо після вчорашньої пиятики лице напухло і ніби належить іншій людині. Надягаю твою стару футболку, всовую ноги в капці і поспішаю на кухню. Там вже хазяйнує у моєму шовковому халаті Марія. «Доброго ранку, майбутня наречена. О Боже, з приводу вчорашнього». Сідаю на стілець. Може, не будемо сприймати ту розмову серйозно? Ми обидві напилися. Мені 42 роки. Я все своє свідоме жіноче життя прожила з одним чоловіком. Навряд чи я придатна для повторного такого раунду. Я виховала себе під одного чоловіка і не уживуся ні з ким. Це вже пізно змінювати. Ой, закочує очі під лоба подруга, перевертаючи омлет на сковорідці. Не роби мені нерви, як кажуть у моєму рідному місті. Більшість моїх клієнток – молоді красиві дівчата, яким вже давно за 30, а то й за 40, і навіть за 50. Вік не є проблемою. Але ж в мене немає роботи, майна, грошей врешті-решт. Кому я така потрібна? Марія повернулася і уважно поглянула на мене. А от над цим треба попрацювати. Але знаєш, вона задумалася, мій досвід у роботі з фахою говорить, що ці речі зовсім не важливі. Подруга повернулася знов до плити і виклала на тарілку омлет. Потім поставила його переді мною разом з келихом. Налила вина. Ой ні, кривлюся і демонстративно закриваю рукою рота. Я більше не питиму. Ніколи. Ага, посміхнулася Марія, а я папа римський. Чому мені так погано, а ти бадьора, наче тижневу порцію шпинату з'їла? Досвід, подруго. Марія підійнялася. Каву зробити? Ага. Чого я раніше тебе не просила готувати? Давлюся омлетом, бо такого смачного в житті не куштувала. Це я тобі ще рахунок не виставила. Не розплатися. Коли доїдаю омлет, подруга підсовує мені чашку кави і сідає навпроти. Так от, з приводу вчорашньої розмови. Тож був жарт, та ще й сп'яну. Не зовсім. В мене справді є в базі кілька підходящих кандидатів. Тож, якщо ти хочеш, можемо почати хоч зараз. От, мабуть, зараз не варто, криво всміхаюся. Це хороша ідея, наполягає Марія. Тобі потрібен хтось, хто зможе про тебе подбати. І чим скоріше ти такого чоловіка знайдеш, тим краще. Від цих слів почуваюся невпевнено. Виходить, що я ні на що сама не здатна, лише ховатися за спину чоловіка? Однак ти маєш пам'ятати, що конкуренція на твоє місце велика, продовжує подруга. Тобі треба бути кращою за інших, освоїти техніки зваблення, стати ідеальною коханкою. Я в сексі так собі, промовляю червоніючи й опускаю очі. Тоді над цим також треба попрацювати, відповідає подруга, не змигнувши оком. Але бути хорошою коханкою – це не про секс. Ти знаєш, як готували гейш до їхньої роботи? Марія забирає в мене пусту чашку, йде до раковини і починає її мити. Вони вчилися читати і писати, чайної церемонії, живопису і ще купі всіляких премудростей. Багато читали. Основним вмінням цих дівчат було не добре обслужити в ліжку, хоча і це включалося, а залізти в душу чоловіка, створити відчуття, що ніхто і ніде не розуміє його краще, ніж ти. Якщо зможеш, цей чоловік ніколи не вибере іншу, навіть молодшу і гарнішу за тебе. Ти здаватимешся йому самою Афродітою, яка спустилася до нього в цей грішний світ. Думаєш, вона так і зробила, виривається в мене, стала для Максима тою, хто зрозуміє, як ніхто у світі? Ні. Я думаю, що твій чоловік був брехливою собакою. Зараз же ми обговорюємо розумних і розвинених чоловіків, і щоб привернути їхню увагу, недостатньо надягнути міні-спідницю, а твоєю задачею буде закохати в себе саме такого чоловіка. Це звучить дуже складно. Складніше, ніж шукати роботу? Якщо чесно, то так. Я просто влаштуюся кудись та й по всьому, і не доведеться бути гейшею і щось там спеціально робити, щоб мене утримували. Повір, зітхнула Марія, ти не захочеш працювати, ти просто вже забула, як це. Там ти будеш гарувати по 10 годин на добу, а то й більше.
Навіть якщо робочий день триває 8, платитимуть тобі копійки. Грошей ні на що не вистачатиме. Про такі речі, вона показала на шовковий халатик на ній, можеш взагалі забути, як і про дорогу білизну. А також про оливки, сир і вино. В магазині рахуватимеш купляти сьогодні 2 чи 3 огірки. Тобі така перспектива подобається? Не дуже, зітхаю. Та і це ж не проституція, вмовляє вона мене далі. Ти будеш офіційною дружиною. Можеш його навіть згодом полюбити. Мені хочеться заплакати. Що ти зі мною зробив? Ти не тільки зрадив і лишив без грошей. Тепер я мушу принижуватися, намагаючись звабити іншого чоловіка, щоб купувати стільки огірків, скільки мені потрібно. Покажеш мені свій гардероб? Питає Марія так, ніби ми вже все вирішили, і тепер настав час діяти. Я киваю, і ми переміщуємося до моєї кімнати. Відкриваю шафу. Зовсім іншими очима дивлюся на свої Дольче Габбана і Шанель. Марія підходить ближче, витягує і кидає на ліжко костюми, сукні, спідниці, схвально киває. «Ну, з цим в тебе все добре», – нарешті вимовляє, – «має вистачити». Такі багатії дуже не люблять бідність, бо їм здається, що якщо жінка бідна, вона обов'язково буде хотіти від них лише грошей. А хіба не так? Ні. Грошей хочуть всі. Багаті, бідні, жінки й чоловіки. Я приміряю свій капелюх з широкими полями. Колись купила у Парижі, коли ми з Максимом літали туди повечеряти. Раптом згадую, як ти мені тоді зателефонував і сказав, що заробив свій перший мільйон прибутку. Потім виправився. Наш перший мільйон. Без твоєї підтримки нічого б не було. А тепер виявилося, що не наш. Що я на щось заслуговувала лише до тієї миті, як ти не знайшов собі іншу, молодшу, гарнішу, і ту, що народила тобі. Настрій знову псується. І поки Марія продовжує перебирати мої речі і щось заповзято розказувати, я сідаю на ліжку і дивлюся у вікно. Приходить на думку, що ремонтом тут займалася я, поки ти заробляв гроші. Навіть за ці вікна домовлялася. А тепер тут хазяйнуватиме інша. «Послухай», – достукується до моєї свідомості подруга, «якщо ти так себе гризтимеш і депресуватимеш, то це все не має значення. Ти ж не можеш просто лягти і вмерти. Треба боротися». «Добре», – вирішую я нарешті. «Якщо ти вважаєш, що так для мене краще, тоді я згодна». В голові туман. Мозок стискається так сильно, що, здається, вибухне. Її слова є єдиною опорою для мене в цю мить, бо сама я зараз не в змозі визначити, що для мене краще. «Скажи, в тебе є хобі?» На мить зависаю. «Я люблю готувати. Це хобі?» «Цілком», – радіє подруга. «Ще й дуже привабливе для чоловіків. Приходь завтра до мене в офіс. Ми підберемо тобі кількох кандидатів, і я проведу інструктаж». Після цієї розмови ми повертаємося на кухню. Біля моїх ніг лягає вірна Лакі. Я хочу ще випити, але Марія забороняє. З тієї миті контролюй, скільки ти п'єш і їси. Ні те, ні інше не схвалюється в тих колах, де ти шукатимеш собі чоловіка. Коли вона нарешті йде, я все одно роблю собі великий бутерброд і ставлю перед собою келих вина. Один раз можна відступитися від правил, особливо, коли дуже хочеться. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Я прокидаюся у ліжку сама. Знову. Ніколи раніше не думала, що це може бути важко. Бували дні, коли ти не ночував удома, але я завжди знала, що ти повернешся. Зараз же кімната і весь дім наповнені порожнечею, бо я знаю, що ти не прийдеш більше ніколи. Не ляжеш поруч, не посміхнешся і не обіймеш. Не запитаєш, як в мене справи, і взагалі я більше ніколи не почую твого голосу. І хоча я знаю, що ти зрадник, мені дуже боляче від того, що тебе більше немає в моєму житті. Я встаю з ліжка, всовую ноги у твої капці і прямую до ванної кімнати.
Я вирішила ходити в них, бо думала, що так ти будеш ближче, але не спрацювало. Тебе все ще немає, а мені так само боляче. Відчуваю, наче мені відрізали одне крило, і те місце, звідки воно росло, кровоточить. Я не можу більше літати, але й змушена тягати за собою те одне крило, що ще залишилося. Надягаю жіночий костюм-штани, не дивлячись на червневу спеку. Мені тепер завжди прохолодно. Їду на таксі до офісу Марії. Це тепер єдина розкіш, яку я можу собі дозволити. «А чого ти не попросила купити собі машину?» – якось запитала подруга. «А навіщо? Водити я не вмію. Максим завжди мене відвозить куди треба. Ну, в крайньому разі я можу викликати таксі. Тепер жалкую. Треба було купити. І не одну». «Ти все-таки прийшла?» – радіє Марія. Ми ж домовлялися. Сідаю на стілець навпроти неї. У подруги окремий кабінет, тож інших свідків мого приниження немає. Марія уважно дивиться у монітор, потім щось друкує на принтері. «Ось», – простягає мені кілька аркушів. «Це анкети 3 найкращих кандидатів. Якщо з цими нічого не вийде, я пошукаю ще. Можливо, звернуся до інших агенцій. Сподіваюся, цього не станеться. Пітнію, бо на побаченнях не була вже 22 роки. Так, я також думаю, що все вирішиться швидко», – заспокоює вона мене. «Ти жінка красива, з чудовою фігурою, розумна й добра, з такими якостями довго самі не бувають. Черговий раз думаю, що якби ти мені залишив кошти, то я б могла зараз залізти в якусь нору і просто плакати, переживати своє горе і твою зраду, і не думати про завтра. Проте не судилося. Розгортаю першу анкету і кілька секунд дивлюся на фото чоловіка років 50. Темне волосся з першими ознаками сивини, блакитні очі. Погляд суворий і холодний. Намагаюся уявити нас у ліжку. Хвиля нудоти підкочує до горла, і я кривлюся. «Чого ти так реагуєш?» – дивується подруга. «Нормальний чоловік, власник кількох ресторанів. Чого тоді не одружений, раз такий чудовий?» Він був одружений 3. І всі 3 дружини дуже непогано живуть. Він кожній залишив будинок, машину і щомісячне утримання. Клубок підкочується мені до горла знову. Відчуваю себе шахрайкою. А які в нього мінуси, вичавлюю з себе. Якщо він такий хороший і багатий, то чому з ним розлучаються? «Ну», – протягує подруга, зиркає з-під лоба. «Я свічку не тримала, але кажуть, що він полюбляє нестандартні методи задоволення себе і ще схильний до зрад. І ти запропонувала такий варіант мені?» До щік приливає кров, і у кімнаті стає душно. «Ти ж знаєш мою ситуацію». «Ой, та перестань», – відмахується Марія. «Всі чоловіки зраджують. А у твоєму випадку це навіть на краще. Дочекаєшся першої зради, знайдеш докази і все, ти вільна, з немаленьким статком на додачу». Побачивши мій погляд, подруга виправляється. «Пробач, професійна деформація. Я такого набачилася, що вже досить цинічно на все дивлюся. Тоді глянь другу анкету». Я гортаю і бачу фото молодого чоловіка, років 30. Темне волосся, карі очі, смаглява шкіра. Погляд такий, наче хоче з'їсти того, хто дивиться на нього. З глузду з'їхала. Та він від мене молодший, мабуть, на років 20. По-перше, не на 20, а на 9. Хлопчику вже 33. По-друге, це зараз навіть модно. Жінка після 40 лише розкривається, починає відчувати себе, розуміти свої бажання, в неї зникають комплекси, а тут такий молодик. І по-третє, яка тобі різниця? Він, до речі, гарно заробляє на крипті. Крипті? Ой, тільки не кажи, що не знаєш, що це. Ти ж дружина бізнесмена. Про ринок криптовалюти точно мала чути. І їздить на мотоциклі, живе в Таїланді. Уяви, як це цікаво. То ця дитина ще й на мотоциклі їздить, зітхаю. А я буду постійно переживати, чи з ним все гаразд, і телефонувати, щоб дізнатися, чи він не розбився і чи вдягнув теплі шкарпетки. Марія хіхікнула.
Але якщо він розіб'ється, то ти станеш власницею чималих статків в крипті, якими мені треба буде ділитися з його мамою, а вона обов'язково ненавидітиме мене і вважатиме, що я загубила життя її сину. Ні, давай когось без мами. Або того, в кого мама далеко, бо я вже одну свекруху пережила і більше не хочу. Тоді, зітхнула Марія, анкета номер 3 саме для тебе. Я перегортаю сторінку і бачу привабливого чоловіка 40-45 років, темне волосся, гостре підборіддя, розумні сірі очі ніби заглядають в душу. Олег Петрович Шулько, власник будівельної компанії, плюс здає в оренду приміщення під офіси у Києві й за кордоном. Дуже любить собак. Працює кінологом. Як це? Дивуюся. Навіщо йому це, якщо він багатий? Ну, подруга спохмурніла. Це підводить до його мінусів, про які ти ще не спитала. Він не любить жінок, вважає їх корисливими і тому приховує свої статки. А з собаками працює, бо йому це подобається. Це найскладніший варіант, бо навряд чи вийде так просто розвести його на гроші і розійтися. І по ресторанах дорогих він не водитиме тебе. Я залишила цю анкету на крайній випадок, якщо з першими 2 не вийде. Тож, давай поки відкладемо її. Подруга потягнулася до мене, щоб забрати аркуш, однак я відвела руку. Давай з нього все-таки почнемо. Упевнена? Засумнівалася подруга. Він міцний горішок. Я кивнула. Вперше за останній тиждень я була в чомусь впевнена. Я несподівано відчула, що в мене все вийде саме з цим чоловіком. Тоді почнемо. Її очі хитро зблиснули. Я надішлю тобі на пошту всю інформацію про Олега. Завтра поїдеш до його собачого притулку, влаштуєшся бухгалтером. Я? Ну не я ж, розводить руками подруга. Це ж ти в нас здобула вищу освіту за цим напрямком. Але я вже років 10 не працювала. Клубок знову підкочує до горла. Значить, настав час починати, відрізала Марія. Я виходжу з її кабінету на ватяних ногах. Викликаю таксі і їду додому вивчати особисту інформацію про мого майбутнього чоловіка. Розділ 5. Притулок, яким володіє Олег Шулько, розташований за містом. Попередньо домовившись про зустріч, я їду на таксі, нервую і щомиті зиркаю на годинник. Незвично до раннього підйому я сьогодні проспала, а потім, коли вже збиралася виходити, згадала про бідолашну дівчинку Лакі, тож довелося в турборежимі її вигулювати і годувати. А тепер до зустрічі залишається 10 хвилин, а ми ще навіть не виїхали за місто. Таксист наспіває пісеньку і посміхається. «А ви хочете взяти собі собачку?» – запитує, поглядаючи на мене у вікно заднього виду. «Ні, в мене вже є одна. Їду влаштовуватися на роботу». Чоловік схвально киває. «А де ви раніше працювали?» «Раніше мене утримував чоловік, але він помер і залишив все коханці з її дитиною». В салоні настає тиша. Таксист спантеличено чеше лоба. Я ж не чекаю, поки він знову почне щось запитувати. Віддаю йому потрібну суму і виходжу з машини, яка якраз під'їхала до залізних воріт. Напис великими літерами на воротях «Шанс» вказує на те, що я прибула куди треба. З-за воріт доноситься безперервне собаче гарчання і гавкіт. Натискаю на кнопку виклику. Коли мені відчиняють двері, таксист вже поїхав. Що для мене і на краще, бо я не хочу, щоб мій роботодавець бачив, що я приїхала сюди не на маршрутці. По нашій з Марією версії, я проста роботяща жінка, не схильна до розкошів у будь-якому їх проявленні. На порозі з'являється дебела працівниця років 50, у подраній місцями куртці, мабуть, від роботи з собаками, широких штанах і старих, вже почорнілих від віку, але колись білих кросівках.
Вона скептично оглядає моє розпущене, ще за звичкою доглянуте і підстрижене волосся, спідницю-карандаш і білу блузку. Мовчки дивиться на мене, ніби очікуючи, що я сама зрозумію, що мені тут не місце, і піду звідси. Я на співбесіду, порушую мовчанку перша, до Олега Петровича. На її обличчі з'являється крива посмішка. Вона глибоко зітхає, відсторонюється і пропускає мене всередину. Потім закриває двері, розвертається і йде у напрямку двоповерхової будівлі. Я не чекаю окремого запрошення і поспішаю за нею. Ззаду вона схожа на чоловіка, плечі, талія і стегна однакової ширини. Лише біляве волосся, закручене у гульку, видає в ній жінку. Підніметесь на другий поверх. Повернете наліво, остання кімната по коридору, промовляє біля входу і йде у своїх справах. Я полегшено зітхаю від того, що залишаюся сама. Коли заходжу всередину, опиняюся ніби у вакуумі. Несподівано стає тихо, більше не чутно гавкоту собак. Я озираюся і уважно розглядаю все навколо. Багато простору, старі меблі, подерта місцями фарба на стінах. Підіймаюся сходами, проходжу коридором і завмираю. Стає лячно. Раптова згадка прорізує мій мозок. Нахабний погляд блондинки, з якою Максим мені зраджував. Відчуваю злість і рішуче стукаю у двері. «Можна? Я на співбесіду». «Ви запізнилися. Вибачте, я просто… Мені не потрібні ваші вибачення. Проходьте». «Ого», – думаю я, – суворо тут. Його голос звучить сухо. Чоловік дивиться на мене застиглим поглядом, без емоцій. На фото він гарніший, ловлю себе на думці, і очі в нього там добріші. Я Олег Петрович Шулько. А ви Аліна Савченко? Так. «Документи принесли?» – запитує і вказує на стілець навпроти. Я хапаюся за сумочкою і починаю в ній порпатися. Вона вислизає з рук і падає. Мої речі частково вивалюються на підлогу. Я присідаю і починаю швидко запихати їх назад. Коли мені це вдається, витягаю з сумки документи і кладу на стіл. За весь цей час Олег Шулько і пальцем не ворушить, не говорячи вже про те, щоб встати й допомогти. Він не зводить свого уважного погляду з мене, і коли я нарешті всідаюся назад на стілець, продовжує своє опитування, наче нічого й не сталося. «То де, ви кажете, працювали останнім часом?» «Я не казала». Серджуся. Вже подумаю, що Марія мала рацію, і не варто було починати з нього. Останні кілька років я не працювала, але добре пам'ятаю, як вести бухгалтерію. «Упевнені? А вже ж. Ну що ж, тоді це місце ваше. Черги з охочих немає, бо зарплатня тут невелика, умови прості. Окремий стіл, графік з 8 до 5, вихідні субота й неділя. Якщо готові, можете почати прямо зараз». Він встав з-за столу. «Готова», – ошелешено кивнула. Я не очікувала, що мене так швидко візьмуть на роботу. «Тоді прошу за мною». Коли він проходить повз мене, я мимоволі відмічаю його спортивну фігуру, широкі плечі. Він вище за мене на добру голову. Мені завжди подобалися статні чоловіки. Ти не був високим чи широкоплечим. Я тебе просто любила. Разом з твоєю залисиною та пивним животом. Однак тепер я вирішила, що та моя поведінка була програшною. Тож зараз я хочу, щоб чоловік поруч зі мною був привабливим. Ми виходимо з кабінету і йдемо коридором. Він попереду впевненою ходою, а я наздоганяю ззаду. Мені його манери не подобаються, але Марія попереджала про складний характер Олега. Нарешті заходимо до просторого порожнього кабінету. Я озираюся. 2 столи, кожний біля вікна. На одному зі столів стоїть ноутбук, на іншому немає нічого. Вочевидь, це мій. Кабінет ділитимете з Тетяною, вона в нас адміністраторка. Він повертається до мене. Мій ніс опиняється на одному рівні з його шиєю, тож мені доводиться задерти голову. Відчуваю приємний запах парфумів. По всім організаційним питанням треба звертатися до неї. Я часто буваю відсутній через ділові зустрічі, коли займаюся з собаками, тож допомогти не завжди зможу.
А де мій ноутбук? Чи я маю бухгалтерію зводити на рахівниці? Безневинно кліпаю очима. Інструктаж по моїй роботі буде? Олег замислився. До ранку все буде. В такому разі на сьогодні ви вільні. Завтра чекаю о 8:00 на роботу. Після цих слів чоловік розвернувся і вийшов з кабінету. Ну і тип, промайнуло в голові. Нащо я все це вплуталася? Ввечері Марія вже сиділа в мене на кухні і зацікавлено слухала мою розповідь. Ну і нічого, врешті вирішує. Це перше знайомство. Може, він ще нормально поводитиметься? Може, підіймаю брову. А якщо він таким і залишиться? Ну, тоді поживеш у мене, свою квартиру здаватимеш і на ті кошти житимеш, а ми тобі знайдемо іншого. Перспектива жити на головах у найкращої подруги і її хлопця Вадима і чекати, допоки мені не знайдуть когось, до кого я зможу переїхати, не дуже радує. Відчуваю себе утриманкою, якщо не проституткою. В тебе є якийсь план? Запитую похмуро. Бо у звабленні я не дуже розуміюсь. 22 роки на побаченні не була. А вже ж, подруга запихається шматком сиру і дістає з сумки теку. Виймає звідти якісь папери. Це тижневий розклад Олега, де буває і коли, список хобі, що робить, що любить. Ого, в тебе є знайомі в розвідці? Якщо володієш шлюбною агенцією, і не такі знайомі будуть. А ти думала, що звабити чоловіка – це тобі в салон краси сходити? Чи що про ідеальну коханку то був жарт? До речі, ти вже заходила на ті сайти, що я тобі скидала? Я червонію. Там же фільми для дорослих. Так і ти не дитина. Чим ти зі своїм чоловіком 22 роки займалася? Від її слів мої очі моментально наливаються сльозами, які течуть по щоках гарячими потоками. Думаєш, через це він зраджував? Можливо, чесно відповідає подруга. Чоловіки живуть емоціями, розумієш? Немає емоцій, немає кохання. Я розмазую туш по щоках, уважно слухаю подругу. Я думала, він любить мене такою, як я є, схлипую. Захотілося бахнути келих вина, а то й пляшку. Так гірко на душі. Але тепер я не п'ю, бо мій майбутній чоловік топить за здоровий спосіб життя. Ото дурненька, давиться сміхом Марія. Ніхто і нікого не любить таким, як є. Навіть діти вже з дитинства батькам щось винні. Щоб їх любили, вони мусять поводитися як слід, вчитися добре, не робити життєвих дурниць і помилок. І якщо вони радують своїх батьків, то ті їх люблять. Я задумуюся. На кухню забігає щаслива Лакі. Висолопивши язика, вона переводить погляд з мене на Марію і назад. Вочевидь оцінює, хто може дати їй смаколика. Я от Лакі просто так люблю. І вона мене. То чому люди не можуть любити одне одного так само? Марія лиш хитає головою. Тобі 42 роки, а ти ще така дитина. Тим паче треба терміново шукати тобі чоловіка, бо ти сама в цьому світі пропадеш. Вона схиляється над паперами і читає. Кожного дня Олег годує собак, здебільшого вранці, у вівторок, четвер і суботу і їздить ввечері у спортзал. Ти запам'ятовуєш? Вона підіймає на мене очі, вочевидь, щоб перевірити, чи я взагалі її ще слухаю. А може, це неправда, перериваю я. Що як ця дівуля підробила заповіт? Або це не його дитина? Може, Максим ніколи мені не зраджував? Зраджував. Звідки ти знаєш? Ти не бачила ту нахабну блондинку, така могла б і сама все вигадати. Знаю. Марія втуплюється поглядом у мене. Я не хотіла тобі розповідати, щоб не робити боляче. Було кілька разів, коли Максим натякав, що між нами могло б бути щось більше, якщо ти не дізнаєшся. Всередині мене все опускається. Мені хочеться крикнути, що вона просто заздрила нашому з тобою коханню, що вона тупа сука, яка хотіла забрати тебе в мене, але я мовчу, бо розумію, що вона говорить правду. Десь в глибині душі я завжди це знала, але не хотіла вірити. Я опускаю голову і обіцяю собі, що весь сьогоднішній вечір виділю на перегляд фільмів для дорослих, бо за це мене любитиме майбутній чоловік.
Коли ми з тобою жили в орендованій квартирі без меблів із тарганами на кухні, я думала, що якщо я буду вірною і завжди підтримуватиму тебе, ти кохатимеш мене вічно. Та я помилялася. Щоб ти кохав мене вічно, треба було читати Камасутру і переглядати тематичні фільми. Від цієї думки стає смішно. Я заходжуся голосним істеричним реготом впереміжку зі слізьми. Марія ж дивиться на мене жалісливо і не перериває. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 6. Часу обмаль, тож діяти треба швидко. Вчора я дізналася з анкети Олега, що всі його колишні дівчата займалися благодійністю, і що він сам допомагає безхатнім собакам та котам. Кожного ранку чоловік розвозить корм по місту для тих тварин, які не живуть в нього в притулку. Тож на роботу я прибігаю одягнена як годиться – майка, джинси та кросівки. Волосся зачесала назад і зав'язала у хвостик. «Олег Петрович!» – стукаю і ввалююся до нього в кабінет. «Ви ще тут?» «А де я маю бути?» Його застиглий погляд змінюється на здивований. «Ну ви ж маєте годувати безпритульних собак». «Так. Але спочатку проведу інструктаж і покажу твій ноутбук». Він встає з-за столу. «Якщо ви не проти, я б хотіла поїхати з вами». «Куди?» «Годувати собак. Я, знаєте, дуже люблю тварин. Хочу бути корисною». «А працювати хто буде?» «Обіцяю, що робота від цього не постраждає», – кажу завчену наперед фразу. Хоча поняття не маю, чи це правда. Я 10 років не працювала. Скоріше за все, проблеми будуть незалежно від цієї поїздки. «Добре», – врешті погоджується. «Чекайте на мене у дворі. Я за 5 хвилин спущуся». Я виходжу в коридор задоволена. Поспішаю вниз східцями. Вже на виході стикаюся з жінкою, яка вчора мене впустила. Вона спочатку мовчки дивиться на мене, потім знехотя промовляє. «Кабінет, де ти маєш працювати, там», і показує вказівним пальцем на другий поверх. Я здогадуюся, що це і є Тетяна, і посміхаюся найдобрішою посмішкою, на яку тільки здатна. Я знаю. Але зараз маю їхати з Олегом у справах. «З Олегом?» – повторює вона похмуро і відвертається. Твоя смерть погано на мене впливає, і я стаю трохи сучкою. Вочевидь, ця жінка має на Олега якісь плани, проте мене це не обходить, бо я вже вирішила, що вийду за нього заміж. Чекаю на боса у дворі, мружуся на сонечко, на мить відчуваю радість від того, що я красива, ще молода, і можу отак насолоджуватися цим світом, дихати, дивитися на небо. Аж раптом згадую, що для тебе я не була ні достатньо молодою, ні достатньо красивою, раз ти мені зрадив. Настрій вмить псується. За хвилину на двір виходить Олег, і ми сідаємо у його джип. «Чому ви вирішили працювати?» – раптом запитує. «В якому сенсі?» «Ну, ви сказали, що 10 років не працювали, а зараз раптом почали шукати роботу. Мій чоловік помер. Я вдова. Прошу пробачення». «Ви в його смерті не винні», – відповідаю різко і відвертаюся до вікна. Думаю про те, що, вочевидь, ти готувався до цього, раз написав заповіт, і що ти абсолютно усвідомлено переписав все на неї. Як це відбувалося у твоїй голові? Ти приходив додому, цілував мене, ми вечеряли і розмовляли. Водночас ти думав, що якщо ти помреш, твоя коханка вижене мене на вулицю. Згадую, що я тут маю в себе закохувати, а не відваджувати, і повертаюся до реальності. Як давно ви годуєте безхатніх тварин? Так, щоб спеціально, то кілька років, але підгодовую з дитинства. Риси обличчя Олега пом'якшуються, підборіддя й вилиці вже не здаються такими гострими. А ви? Все життя, безсовісно брошу. Ви знаєте, ще в дитинстві, коли мені мама давала гроші на обід, я купляла собі булочку і згодовувала її безхатнім собакам, іноді сама залишаючись голодною. Насправді, я ніколи ніким не опікувалася, крім тебе. Не тому, що була злою. Просто реальний світ завжди був далеко від мене. В дитинстві музична школа і танці, потім вища освіта і англійська мова, а потім ти.
Ти займав 100% мого простору, часу і думок. Я жила твоїми цілями, мріями, планами і ніколи ніким не цікавилася, крім тебе, була в бульбашці. І от тепер перше знайомство зі світом. Олег вперше поглянув на мене з симпатією. Чи то мені так здалося? Тобто теорія Марії працює, треба стати гейшею, людиною, яка вислухає і зрозуміє, як ніхто. Це добре, бо світ досить жорстоке місце. Якби всі люди просто поділилися надлишками їжі, тим, що вони викидують, то не було б тих, хто голодує, ні людей, ні тварин. А ви не думаєте, що ідеалізуєте цей світ? Що сама сутність людини бути жорстокою, і тому завжди існуватимуть бідні та безхатні, що справедливості не існує. Я думаю, що краще прожити життя, намагаючись змінити цей світ на краще, ніж руйнуючи його. Ми під'їхали до багатоповерхівки, і Олег припаркував машину у дворі. Вийшов і зняв піджак, засукав рукави своєї білосніжної сорочки, під якою випинали м'язи. В його рухах відчувалася граційність тигра. Я мимоволі загляділася на нього. Красивий, статний і молодий. Щось має бути з ним не так, крім категоричного характеру. Жінки виходять заміж за абсолютно бідних аб'юзерів, садистів, зрадників, п'яниць. Не може бути, щоб сама його життєва позиція так відлякувала жінок. От тільки якщо він сам не хоче відносин. Я також виходжу з машини. Збоку на травичці вже зібралося кілька собак. Вони махають хвостами і щасливо посміхаються, відкривши широко щелепи. Зазвичай собаки знають, коли я маю приїхати і чекають на мене, пояснює чоловік. Беріть миски і підходьте, будемо годувати разом. Я несміливо завмираю. Насправді, я боюся. Серце калатає від невідомо чого. Всередині відчуваю легкий трепет. До зграї прибігають ще 3 собаки. Я заклякла. Такої кількості цілком достатньо, щоб загризти чи принаймні покусати нас обох з Олегом. Він же абсолютно не боїться. Став схожий на усміхненого, безтурботного хлопчика. Обнімається з кожною з них. Врешті я підходжу ближче. Очікую, що будь-якої миті вони кинуться на мене. Ставлю тарілки на землю, насипаю корм. Одна з безхатніх собак лиже мені руку. Від цього лоскотно і так приємно. Вона дивиться мені в очі абсолютно людським поглядом, щасливим і вдячним. Олег бере мене за руку. Все добре? Так, а що? Ви плачете. Я торкаюся свого обличчя і здивовано розумію, що воно вологе від сліз. Я справді плачу. Чому? Тому що приємно робити добро. Тому що щойно я, здається, відчула від цих собак те, що останні кілька років не відчувала від тебе – потрібність і любов. І тільки зараз я зрозуміла, що цього вже довгий час в моєму житті не було. За сьогодні ми об'їхали ще кілька місць, і кожного разу я плакала. Олег нічого не казав, лише коректно мовчав і подавав мені хусточки. Проте, здається, я не впоралася з завданням ідеальної коханки. Я мала слухати і виводити його на емоції, стати ближчою, зацікавити, щоб він запросив мене на побачення. Натомість моє лице опухло, наче його покусали бджоли, ніс почервонів. Я б і сама себе нікуди не запросила. 0 засудження, 100% розуміння. Може, почнете роботу з завтрашнього дня, запропонував він, коли ми вже поверталися в офіс. Один день нічого не змінить, правда. Він поглянув на мене співчутливо. Здається, я викликаю в нього не бажання зустрітися, а жалість. Я погоджуюся. Все одно в такому вигляді я навряд чи можу когось спокусити. Він підвозить мене до будинку і присвистує. А у вас гарний дім. Пізно згадую, що за легендою маю бути бідною і нещасною. Це ненадовго. Через 3 тижні його заберуть. За борги? За заповітом. Я прощаюсь і заходжу до будинку. Думаю, що провалила своє перше завдання. Тож завтра треба буде починати все спочатку. Розділ 7.
Ти здуріла? Сердиться Марія, коли я розповідаю їй про свій день по телефону. Сльози – це не сексуально. Я лиш зітхаю. Я була в шлюбі 22 роки. Я поняття не маю про те, що сексуально, а що ні. Я розумію, що тобі зараз боляче, продовжує вона. Але на те і є подруги, щоб їм плакатися. З чоловіками так не можна. Вони бояться сліз, істерик, ще почне тебе жаліти, замість того, щоб бажати. Я прикушую язика, згадуючи, яким співчутливим поглядом дивився на мене Олег кілька годин тому. Мабуть, вона права. Добре, нарешті заспокоюється подруга. Все ще можна виправити. Завтра ти йдеш у спортзал. Тільки не це. Ти ж хочеш вийти за нього заміж? Тоді ти мусиш бувати всюди, де буває він. Спортивний костюм є? Я радію, бо знаю точно, що немає. Однак Марія, ніби почувши мої думки, додає: «Я привезу тобі лосиний топік. В тебе хороша фігура, тобі личитиме. І, до речі, додає наостанок, Олег – вегетаріанець, так що від сьогодні ти м'яса не їси». Я кладу слухавку і думаю, що цей пошук чоловіка починає перетворюватися на тортури. Беру Лакі на руки. Вона підозріливо дивиться на мене і принюхується. Відчуває інших собак. «Ні, дорогенька», цілую її у вушко. «Якщо ти думаєш, що одного разу я викину тебе на вулицю, бо знайшла собачку молодшу і симпатичнішу за тебе, то так не буде. Я ніколи тебе не кину». Тримаючи її на руках, я вмощуюся на дивані. Оглядаю кімнату і раптом розумію, що даремно переживала, що втрачу будинок. Відтоді, як ти помер, це місце перестало бути моїм домом, бо дім для мене був там, де ти, а тебе більше немає. Наступного ранку я їду на роботу підготовлена. В одному пакеті здорова їжа, салат, бездріжджовий хліб, кілька яблук, а в іншому лосиний топік. Коли заходжу в кабінет, залишки хорошого настрою покидають мене. Тетяна сидить навпроти, уважно втупившись у монітор. Вона удає, що не помічає мене. «Привіт!» Вітаюсь і сідаю за стіл. Відкриваю новенький ноутбук. Мені ще досі ніхто не пояснив, в чому полягатиме моя робота. Жінка кивнула. «Олег сказав, що ти тут головна, і з усіма питаннями треба звертатися до тебе». «Олег?» Їй явно не подобається, коли я його так називаю. «Олег Петрович, скажи, що мені зараз робити?» Як я розумію, в мене мають бути дані про всі пожертви від людей, а також допомогу з боку компаній, плюс накладні витрати, включаючи закупки кормів, ветпрепаратів і платіжки за лікування собак. І в яку програму всі ці дані вносити? Тетяна дивиться на мене круглими очима. Її ошелешений погляд натякає на те, що вона взагалі не розуміє, про що я говорю. Вочевидь, цим займалася не вона, а власник. Я встаю з-за столу і підходжу до дверей, та вони відчиняються самі, і на порозі з'являється Олег. Секунду ми мовчимо. Мені потрібен інструктаж. Я мило усміхаюся і туплю очі. За ноутбук? Дякую. Він киває і підходить до мого столу. Показує необхідні програми, надає доступи. Він схилився наді мною, і його шия удруге знаходиться на рівні мого носа. Я нюхаю його парфуми. Пам'ять знову відносить мене в ті часи, які пов'язані з тобою. Прохолодний червневий вечір. Ти повертаєшся з роботи і пропонуєш повечеряти в ресторані. Я з радістю погоджуюся, бо моє життя складається з проводжання тебе на роботу і очікування з неї. Я завжди дома і майже завжди сама, крім нечастих візитів Марії. Я підходжу до дзеркала, звідти мені усміхається ефектна 32-річна жінка. Я надягаю червону сукню, розпускаю волосся, підкручую кінчики. Беру чорний олівець, щоб ще більше підкреслити виразні карі очі. Останній штрих – мережевні панчохи, які я повільно закріплюю на стегнах. Я знаю, що красива, знаю, що приваблива, але мені ніхто крім тебе не потрібен. Бо ми споріднені душі, бо ти поклявся любити мене вічно, не доки смерть не розлучить нас, а саме вічно. Ти тоді зайшов до кімнати, підійшов до мене й обійняв.
Мій ніс уткнувся тобі в шию, і я відчула солодкий пряний аромат. Запах кави з карамеллю, солодких напоїв і дорогого життя. Я здивувалася, бо це було не схоже на тебе. Раніше ти любив інші парфуми. Це був перший раз, коли я помітила в тобі зміни. Маленькі, незначні, але вже видимі. Зараз я сиджу на дерев'яному стільці та нюхаю вже іншого чоловіка. Його запах сильний, терпкий, з ноткою гіркоти й цитрусових. Я намагаюся зрозуміти, чи подобається це мені. Ну що, тепер можете починати працювати. Він виходить з кабінету і зупиняється у дверях. Аліно, якщо у вас буде бажання й далі годувати тварин, то я чекатиму на вас завтра у той же час. Його голос звучить більше як наказ, ніж пропозиція. Офіційний, суворий і сухий. Олег розвертається і йде. Я не знаю, як розцінювати цей момент, як маленьку перемогу у звабленні, чи радіти ще рано. Помічаю злий погляд Тетяни. В ньому так багато осуду, ніби я когось вбила. Чи це я була тою блондинкою, з якою зраджував мій чоловік і лишив все їй? Чому не на неї, а на мене тепер так дивляться? Коли після роботи підходжу до торгівельного центру, де знаходиться спортивний зал, я ледь стримуюся, щоб не дременути в іншу сторону. Наприклад, у відділ з тортами і тістечками. Спорт – це не моє, ніколи не був. В дитинстві я була такою пишною пампушечкою, з якої сміялися і знущалися однокласники. В мене кидали м'ячем, штовхали, писали образливі записки. Тоді я вибрала не відвідувати фізкультуру. Я ходила за мамою 3 дні, плакала, вмовляла, обіцяла стати відмінницею, аж поки вона не здалася і через свою знайому не зробила мені звільнення. День, коли я отримала цей заповітний папірець, став найщасливішим у моєму житті. До університету я схудла, але ненависть до фізкультури і взагалі до спорту залишилася на все життя. Зусиллям волі я змушую себе зайти всередину, точніше, згадкою про Марію, яка скрутить мене у баранячий ріг, якщо я цього не зроблю. «А ви не хочете позайматися з тренером?» – пропонує мені дівчинка на рецепції, коли я повідомляю їй, що тут вперше. «Він буде контролювати навантаження, особливо враховуючи, що ви давно не займалися». Я погоджуюся. За хвилину до мене виходить молодий, красивий і засмаглий чоловік. Я бачу його білосніжну усмішку і починаю обливатися потом, навіть без усілякого спорту. 22 роки я була вірною тобі і не дозволяла собі не те що зради, а й навіть флірту. Тож спілкування з красивим чоловіком для мене є стресом. Для початку давайте ви просто розігрієтеся, розімнетеся. Ви ж пам'ятаєте зі школи, що таке човниковий біг? От треба знову буде побігати. Цієї миті я розумію, що з цим чоловіком в нас все закінчилося, так і не почавшись. Я повертаюся до дівчинки і вирішую ходити на групові заняття з аеробіки, які проводяться за сусідніми від спортзалу дверима. Коли нарешті закінчую зіставляти свій розклад, я сідаю на диванчик і краєм ока помічаю Олега, який займається на біговій доріжці. Він махає мені рукою і відвертається. В нього в вухах навушники. Напевне, слухає щось корисне, по типу лекцій по бізнесу чи уроків з англійської мови. Я не знаю, що мені робити. Йти перевдягатися і заводити з ним розмову чи забиратися звідси. Аж раптом бачу, як до нього підходить дівчина. Спортивна фігура, симпатичне личко. Він сходить з доріжки, обіймає її, і вони разом виходять з залу. Все. Фініта ля комедія. А чоловік-то виходить вже зайнятий. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 8. Я сиджу в кімнаті разом з Лакі та реву. Вона вилизує сльози з мого обличчя і не розуміє, що сталося. Я ж почуваюся старою проституткою.
До цього була просто проституткою, але тепер стала ще й стара й неконкурентна. Так ніби я не маю вже попиту, але вперто нав'язуюся чоловікові, щоб він мене утримував. Хоча чого ніби, якщо так і є. Відчуваю огиду до себе. А ще раптом тугу за тобою. Мій погляд зупиняється на Камасутрі, яка вже покрилася пилом на тумбочці. Тягнуся за нею і відкриваю. Деякі пози норм, але для інших треба мати немаленьку таку підготовку. Якби я так уміла, то могла б виступати у цирку. Літала б там під куполом, показуючи чудеса акробатики, і горя не знала. А потім би займалася нестримним сексом з іншим акробатом. Від думки про те, що доведеться займатися сексом з кимось крім тебе, ніяково. Я встаю з дивану і прямую на кухню. Останній раз їла ще в обід на роботі, і, чесно кажучи, салат і яблуко – це для мене майже голод. Я відкриваю холодильник. Попередньо вичищений Марією на предмет м'яса, цукру та нездорової їжі, він майже пустий. На окремій поличці лежить купа огірків. От саме через вас все це і почалося, ображено бурчу, щоб не довелося вас рахувати. І хоч їсти нічого, я згадую про величезний запас вина, який може хоч трішки поліпшити мені настрій, і йду до підвалу. Наступного ранку я проспала. 2 келихи червоного напівсолодкого зробили мій сон таким міцним, що жоден з 3 будильників, які були в моєму розпорядженні, не зміг розбудити мене. Я збираюсь в темпі вальсу. На мить зупиняюсь біля дзеркала. Звідти на мене безпорадно дивиться маленька, невпевнена в собі дівчинка. Мені стає її шкода. Я злюсь. Ніхто не буде тебе ображати, чуєш? Я йду до шафи і замість джинсів і майки, які були б доречними при годуванні собак, дістаю легку квітчасту сукню на бретельках. Така носиться без лівчика. Одягаюсь. Волосся збираю у гульку, у вуха всовую великі сережки кільця. Знову дивлюся на себе у дзеркало. Цього разу я бачу молоду і привабливу жінку з тонкою талією і широкими стегнами. Задоволена своїм зовнішнім виглядом, спускаюся вниз і мчу на роботу на таксі. Коли я заходжу у двір притулку «Шанс», помічаю Олега, який вже чекає біля машини. Він вітається і кидає на мене незрозумілий погляд. «Я бачив вас у спортзалі», – констатує, коли ми їдемо. «Часто там буваєте?» «Так», – знов безбожно йому брешу. «Раніше кожного дня ходила. Але зараз часу обмаль, тому лише у вівторок, четвер і суботу». Він здивовано підіймає брову. «Я теж займаюся у ці дні. Дивно, що ми там раніше не зустрічалися». Він окидає поглядом мої плечі, груди, талію. Вочевидь думає, що я не дуже схожа на людину, яка регулярно тренується. Як і минулого разу, ми зупиняємося біля однієї з багатоповерхівок, де на нас вже чекає зграя собак. Я відразу хапаю миску і біжу насипати корм. Коли Олег підходить ближче, я навмисно нахиляюся до тарілки прямо перед ним. Стегна в мене що треба. Це моя улюблена частина мене, частина тіла. Душу ми до уваги не беремо, хоча це під питанням, чи вона для мене улюблена. І це діє. Я чую, як чоловік ніяково прокашлюється. Повертаюся до нього з безневинною усмішкою. Я така рада допомагати цим тваринкам, щебечу. Взагалі моя допомога ще під великим питанням. Корм купляю не я, машина Олега, бензин також. По тарілках розкласти їжу, думаю, він би й сам зміг. Однак чомусь запропонував мені їздити разом. То, може, я все-таки йому подобаюсь? Олег тим часом кидає погляд на мої груди, які чітко проступають через тканину сукні, і відразу відвертається. Цього разу я вже не плачу. Я звикаю відчувати себе потрібною. Лесі знову треться об мене і лиже мені ногу. Я усміхаюся. Ненароком торкаюся руки Олега. Він не відсмикує її, а навпаки, стискає мою долоню. Я підіймаю очі, і ми кілька секунд мовчки дивимось одне на одного. Потім він знову опускає погляд на мої груди. Від цього я збуджуюся. Соски твердіють, і я розумію, що в цій сукні це помітно. Раптом згадую, що вже рік не мала сексу з тобою. Думала, то через тиск на роботі. Та як в анекдоті, сексу не було лише у мене. В тебе він був і регулярний.
Олег підіймає очі і дивиться на мене, ніби роздумуючи, чи приспати зі мною прямо тут, чи повідомити, що в нього є дівчина. Ми мовчки сідаємо в машину і так само мовчки їдемо до офісу. Вже у дворі, коли я збираюсь виходити, він прокашлюється і потім питає: чи ти б не хотіла повечеряти зі мною сьогодні? Я витримую необхідну паузу і погоджуюсь. Виходжу з машини і не знати чого, намагаюся не дивитися на нього. Чомусь тільки зараз усвідомлюю, що йду на побачення через 1,5 місяця з дня смерті свого чоловіка, з дня твоєї смерті, що будую з кимось стосунки та ще й через гроші, коли твоє тіло ще не до кінця розклалося в труні, що читаю Камасутру і планую секс, а мала б молитися за тебе і рік носити траур. «Аліно», – лунає позаду. Я повертаюся до Олега. «Все нормально? Ти не мусиш іти, якщо не хочеш. На роботу це ніяк не вплине». Вочевидь, мої сумніви написані в мене на обличчі. Я посміхаюся. «Я хочу», – промовляю уголос. «Просто давно не була на побаченнях, але я хочу». «Чуєш, Максиме, ти думав, що все про мене знаєш? Що я дурна, наївна, що буду плакати за тобою все життя. Хай за тобою плаче твоя коханка, з якою ти мене зраджував. Для тебе я була ідеальною дружиною, а тепер буду для когось ідеальною коханкою». Розділ 9. Олег зупинив авто біля входу до найрозкішнішого ресторану міста «Лекоп». Він вийшов з машини, обійшов і відкрив мені двері, простягнув руку. Я 100 років не була у подібному місці. Мабуть, поки я сиділа вдома і чекала на тебе з буцімто наради, ти отак подавав руку блондинці. Я чарівно усміхаюся і виходжу з машини. Ми зустрічаємося поглядами, і він стискає мою долоню. Це вже не той закритий і суворий чоловік, якого я вперше побачила в притулку. Він опускає очі і дивиться на мої губи, які я нафарбувала яскраво-червоним кольором. Ми підіймаємося сходами на 2-й поверх. Я відчуваю на собі погляди інших чоловіків. Моя чорна сукня так обтягує стегна, що ледь не репається. Декольте вигідно підкреслює груди. Ще 1,5 місяця тому я б зашарілася від такої уваги і поводилася скромніше. Та зараз я вирішила, що мені нічого більше соромитися. Сьогодні я найгарніша і наймолодша у своєму житті. Завтра я стану старше, післязавтра також. Отже, саме сьогодні я є тим недосяжним ідеалом у своєму житті, про який мріятиму завтра. Ми займаємо свій столик. Спочатку ніяково мовчимо. «Вина?» – пропонує Олег. «Так, будь ласка». Коли вино приносять, він наливає мені його у келих. Я роблю перший ковток. Олег розтібає верхній гудзик на сорочці, ніби йому спекотно. Можливо, це через мій зовнішній вигляд. «Мені приємно». «Що?» «Мені приємно, що через мене ти нервуєш». Кажу і відразу подумки осмикую себе. «Аліно, не будь мужиком. Дай йому самому зробити перший крок». Натомість він усміхається. «Є трохи. Ти маєш приголомшливий вигляд». Я тягнуся до кошика з хлібцями, і мої груди майже вивалюються з декольте. «Ти спеціально це робиш?» «А діє?» Тепер ми обоє усміхаємося. «А ти жорстока». Якби я була жорстока, кажу, а тим часом знімаю трусики і кладу перед ним на стіл. То я б зробила так. Мить ми мовчимо, поїдаючи одне одного поглядами. Тим часом підходить офіціант з нашим замовленням, і Олег швидко ховає мою білизну в кишеню піджака. Коли офіціант йде, Олег прокашлюється. «Я радий, що ти теж виявилася вегетаріанкою. Ти не уявляєш, як важко знайти жінку з такими ж цінностями, як і в мене». Я мугикаю. «А вже ж я знаю, враховуючи те, що про твоє вегетаріанство я дізналася з Теки Марії, і вона змусила мене до цього». Я повільно жую грецький салат, пережовуючи кожний шматочок огірка і моцарелли. Граюся оливкою.
Олегу не до їжі, він не зводить погляду з мого рота. Напруга між нами зростає. Врешті він пропонує закінчити вечерю і поїхати до нього. Раніше я б ніколи не погодилася на подібну пропозицію на першому побаченні. Я навіть засуджувала інших жінок за таку поведінку. Зверхньо дивилася на них, вважаючи себе кращою і витонченішою, менш доступною. Та зараз я раптом зрозуміла, як багато втрачала через обмеження, які сама собі вигадала. Залюбки, промовляю, і ми встаємо з-за столу. Олег залишає гроші, і ми виходимо. Він поспішає, хапає мене за руку і веде до авто. По дорозі додому ми мовчимо. Олег напружено дивиться на дорогу, час від часу поглядаючи на мене. Він простягає руку і стискає моє коліно. Потім, повільно погладжуючи, підіймається вище, дістає краю панчохи, стискає внутрішню частину стегна. Я відчуваю напругу внизу живота і видаю тихий стогін. Підсовуюся ближче до нього. Він засовує руку ще вище, аж поки не торкається пальцями оголеної шкіри. Вузол внизу живота тягне сильніше. Я стискаю ногами його руку і закриваю очі. Я готова до наступного кроку. Аж тут він відсовується. «Приїхали», – каже хриплим від збудження голосом. Він виходить з машини. Я глибоко зітхаю, бо він зіпсував момент, і виходжу за ним. Ми стоїмо перед елітною багатоповерхівкою у центрі міста. Я здивована, бо думала, що такий борець за тварин і відлюдник має жити в окремому домі, якомога далі від людей. Він бере мене за руку, і ми заходимо у під'їзд. Охорона на рецепції вітається. Хлопці зацікавлено дивляться на мене. Я бачу в їхніх очах схвалення і усміхаюся. Кожного з них я б могла народити. Значить, це правда, що чоловіки люблять сексуальних матусь. У ліфті ми цілуємося. Олег притискає мене до стіни, кусає за губу. Він збуджений, і мені це подобається. В роки, коли я була з тобою, я ніколи не відчувала себе настільки бажаною. Навіть спочатку. Ти був ніжним, обережним, лагідним і розуміючим, але ніколи не згорав від бажання. Коли ми заходимо у квартиру, він більше не стримується. Кидає ключі на столик, підіймає мене. Я охоплюю його талію ногами, і моя сукня підскакує вгору. Груди вивалюються з декольте, яке так довго стискало й обмежувало їх. Олег впивається в них губами, проводить язиком, і я стогну від задоволення. Поки ми переміщуємося у спальню, я стягую сукню і опиняюся повністю голою. Його руки рухаються моїм тілом. Він цілує мене у шию, проводить по ній язиком. Від його гарячого подиху моя шкіра покривається сиротами. Потім кусає мене за губу і кидає на ліжко. Сам знімає піджак. Поспішає так, що ледь не відриває гудзики, стягуючи з себе сорочку. Знімає штани. Підіймаю голову, щоб розгледіти його тіло. Я ніколи не була ні з ким, крім чоловіка. І мені цікаво, як виглядають інші. Я в захваті від його м'язистих рук і широких плечей. Воліла б порозглядати ще, та він підійшов до ліжка і ліг поруч. «Готова?» – прошепотів хрипло. Я сміюся. Аж тут мій сміх обривається, бо він закриває мені рота поцілунком і різко входить у мене. Розділ 10. Коли все закінчилося, Олег притягнув мене до себе і швидко заснув. Мені ж не спиться. Намагаюся зрозуміти, чи щось змінилося, але в голові сама каша. Лежу якийсь час, розглядаючи стіну і розмірковуючи, чи отримала те, що хотіла. Було б легше відповісти, якби я точно знала, чого саме хотіла. Я подумала, що могла б бути ідеальною коханкою для жонатого чоловіка. Вже була заміжня і більше не хочу, доросла, завжди зрозумію. Не можу мати дітей, а отже, навряд чи завагітнію. Та не буду дзвонити дружині і намагатися зруйнувати сім'ю. Я встаю з ліжка і одягаюся, тихо виходжу з квартири. Викликаю таксі, проходжу повз охорону і відводжу погляд. Мені соромно, хоча соромитися нічого. Цієї миті я відчуваю не зближення, а відчуження з Олегом. Хочеться побути самій. Вже вдома швидко приймаю теплий душ. Намагаюся змити з себе його запах.
Потім хапаю і міцно притискаю до себе Лакі, яка увесь цей час чекала на мене біля вхідних дверей. У грудях розливається тепло. Я лягаю у м'яке ліжко, яке скоро перестане бути моїм, і засинаю міцним сном. Вранці прокидаюся від того, що всі 3 будильники розриваються. Дивлюся на годинник і вскакую з ліжка. 7:45. До початку робочого дня 15 хвилин. І якщо запізнюся, Олег подумає, що це після проведеної разом ночі я вирішила, що в мене є особливі привілеї. Швидко збираюся і кулею вилітаю з будинку. Їду на таксі. До початку робочого дня залишається 5 хвилин. Мимохідь відмічаю, що він також не написав і не зателефонував мені. А міг би. Коли таксі під'їжджає до офісу, швидко вискакую з машини і мчу до кабінету. Тетяна дивиться на мене, проводячи здивованим поглядом по розтріпаному волоссю та ненафарбованому обличчю. Я хапаю косметичку і мчу у туалет, бо не може ідеальна коханка мати такий вигляд. Підводжу очі чорним олівцем і фарбую губи червоним блиском. Пригладжую волосся. Повертаюся до кабінету. Намагаюся зосередитися і виконувати свою роботу. Проте мене не покидають думки, чому він не подзвонив, чи не написав. Я ніколи не мала стосунків ні з ким, крім чоловіка, і не знаю, як має бути. Але впевнена, що після проведеної разом ночі мовчати не годиться. Проходить ще кілька годин, однак Олег так і не з'являється. Коли на годиннику настає довгоочікуване 17:00, я вскакую зі стільця, швидко збираюся і прямую коридором до його кабінету. Стукаю у двері. Ніхто не відповідає. Він у відрядженні, кидає насмішкувато з іншого кінця коридору Тетяна. Вона хитає головою і йде. Я дістаю телефон і пишу Марії, бо без допомоги досвідченої свахи мені не обійтися. За хвилину отримую відповідь. Ввечері приїду, поговоримо. На душі стає легше. Додому йду пішки, треба економити. Сподіваюся, що Марія привезе щось поїсти, бо ті огірки вже поперек горла стоять. Ввечері, коли приїжджає Марія, я відразу біжу у підвал за пляшкою вина. Коли повертаюся, подруга вже розкладає продукти до холодильника. Я вихоплюю сир і нарізаю тонкими шматочками. Запихаю один до рота. «То ви справді переспали?» – здивовано дивиться на мене подруга, коли я розповідаю їй про побачення. В її погляді я бачу якусь незрозумілу мені емоцію. «Не пиши й не телефонуй йому», – категорично радить Марія. «Якщо почнеш бігати за ним, чи станеш більш доступною, він ніколи з тобою не одружиться. Покажи, що до тебе стоїть черга з закоханих чоловіків». «Ну, і як же я це покажу, якщо крім нього у мене нікого немає?» Подруга задумується, а потім підскакує на стільці, ніби їй в голову прийшла чудова ідея. «Відтепер на роботу тебе возитиме привабливий блондин. Це мій знайомий. Він створить потрібний чоловічий фон для ревнощів». Я не сперечаюся. Економія на таксі в моєму випадку – це те, що лікар прописав. Я беру тарілку з сиром і сідаю за стіл. Замислено відпиваю вина. «Ну чого ти?» – каже подруга з жалістю. «Влаштуємо тобі ще кілька побачень, щоб ти розвіялася. Настрою немає. Мені з'їжджати через 2 тижні, а зарплатні вистачить, хіба що комуналку оплатити». Марія задумалася. «Слухай», і її обличчя осяяла посмішка. «Ти ж все одно звідси переїдеш і все залишиш тій блондинці». Я кивнула. «Але ж ці меблі, вино, одяг, техніку ви купували разом?» Я знову кивнула. «Тоді чого б тобі не продати те, на що не треба майнових прав, і не відкрити свою справу? Саме лише вино з вашого підвалу потягне на кілька десятків тисяч доларів. Його брендовий одяг також немало коштуватиме, меблі у будинку старовинні. Я думаю, що любителям раритету зайдуть». Я задумалася. Її пропозиція виглядала дикою і водночас дуже привабливою. «А який бізнес я відкрию?» Подруга знизала плечима. «Ну, що ти там любиш робити? Готувати? Створи своє кулінарне шоу в Ютубі. Це буде робота, яка приноситиме задоволення, і водночас ти зможеш оплачувати рахунки. А Олег? Мені вже не треба буде його зваблювати. Чого це?»
дивується Марія. Може, й не його одного. Я раджу тобі сходити на кілька побачень. І ти думаєш, у мене вийде? Я про кулінарне шоу. Усе життя я ховалася за спиною чоловіка, і сама думка про те, що я можу робити щось сама, і це щось стане успішним, здається мені дивною. Ну, я ж змогла відкрити шлюбну агенцію, то чому ти не зможеш? Коли Марія йде, міцно обійнявши мене на прощання і пообіцявши в усьому допомагати, я продовжую обдумувати її слова. Ходжу будинком, оглядаючи речі навколо зовсім іншими очима. Раніше я все накопичувала, хотіла зберегти та привласнити, бо вважала це місце своїм домом. Тепер же кожна річ стала потенційним прибутком. Наприклад, дерев'яний стіл ручної роботи з розписом, що стоїть у вітальні. Ми купили його за $1500. Думаю, що зможу через знайомих чоловіка продати його за 1000. На хвилину зупиняюся, бо все ще називаю тебе своїм чоловіком. І ця думка мене дивує. Спускаюся у підвал. Кожна пляшка коштує від $500. Лише на вині я можу заробити 60 і більше тисяч, навіть якщо продам його дешевше. Проблема в тому, як все це швидко збути. Я згадую про нашого спільного знайомого, який займається перепродажем речей. Він кілька разів бував у нас вдома. Думаю, можна спробувати до нього звернутися. Тягнуся за телефоном і мимоволі очікую побачити повідомлення від Олега. Проте нічого немає. Набираю номер знайомого. Алло, чую сонний голос. З запізненням розумію, що вже 11 година вечора. Сергій, пробач, що так пізно. Це Аліна, дружина покійного Максима. Мені потрібна твоя допомога. Все нормально. Можеш телефонувати в будь-який час. Що я можу для тебе зробити? Я знаю, що ти перепродуєш речі. Я хочу продати меблі і 200 пляшок дорогого вина з витримкою у 10 років. На хвилину виникає мовчанка. Я чув про твою ситуацію з заповітом, нарешті відповідає. Скільки в нас часу? 2 тижні чи навіть менше. Добре, я наберу тебе завтра. Склади, будь ласка, поки список речей, які хочеш продати, та зроби їхні фото. Я кладу слухавку з відчуттям, що зробила все правильно. Поняття не маю, звідки він знає про коханку мого чоловіка, але добре, що він на моєму боці. Ще 2 години я роблю фотографії і записую речі у список. Час від часу поглядаю на телефон, але повідомлення від Олега так і немає. Дивно, що ще вчора я йшла від нього з думкою, що стосунки мені не дуже то й потрібні, а зараз він не виходить мені з голови. Я залізаю у ліжко і, не дивлячись на спеку, вкриваюся з головою. Проводжу рукою по шиї, грудях і животу. Шкіра покривається сиротами. Тіло пам'ятає, як він торкався мене. Спадає думка, що секс з Олегом був набагато кращим, ніж з тобою за всі 22 роки. Просто я не пробувала іншого і романтизувала тебе. Обнімаючи телефон і гладячи себе, я засинаю. І мені сниться, що це не в тебе, а в мене був коханець, і не один. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 11. Я прокидаюся від дзвінка телефона. З напівзаплющеними очима тягнуся і беру слухавку. «Аліно, о 7:45 Мирослав буде у тебе», – радісно кричить у слухавку Марія. «Хто?» «Привабливий блондин, який викликатиме ревнощі в Олега». «А-а-а». Киваю так, наче подруга мене бачить. Домовились. Кладу слухавку. Повідомлень немає. Зітхаю і потягуюся. Треба бігти на роботу, бо ж я тепер самостійна жінка. Я швиденько збираюся і одягаю білу майку з глибоким декольте і коротку бежеву спідницю. Єдине хороше, що є в житті без дітей, це гарна фігура і груди, які зберігають привабливу форму. Бризкаюся улюбленими парфумами і вилітаю на вулицю. Там на мене вже чекає авто, біля якого стоїть обіцяний блондин. Мирослав. Він простягає мені руку.
Аліна, киваю я й потискаю його долоню. Ми сідаємо в машину, і я крадькома його роздивляюся. Красиве обличчя, схожий на Бреда Піта в молодості, блакитні очі, приємна посмішка. Як вона вас вмовила на цю авантюру? Сказала, що треба допомогти одній красивій жінці, а в мене слабкість до красивих жінок. Я ширіюся від задоволення. Слухати компліменти приємно. Увага інших чоловіків також. Шкода, що так багато років в мене цього не було. Ми під'їжджаємо до воріт притулку якраз в той момент, коли під'їхав Олег. Він вийшов з машини і закляк. Жоден мускул не поворухнувся на його обличчі. Він просто стояв і спостерігав, як я прощаюся з блондином. «Приїду за тобою о 5:00», – сказав голосно Мирослав, коли я вже йшла до офісу. Я повернулася і помахала йому на прощання. Потім пройшла повз Олега, кивнувши і привітавшись. А він ошелешено стояв і дивився на мене. «Отак тобі», – подумки радію, щоб не думав, що прям увесь такий красень незамінний. Підіймаюся на другий поверх, заходжу в кабінет. Тетяна кивком відповідає на привітання і окидає осудливим поглядом моє вбрання. Та мені все одно. Я 22 роки вдягалась як потрібно. Тепер буду як хочу. Я сідаю на стілець, вмикаю ноутбук і починаю перевіряти накладні на товари для тварин. Несподівано до нашого кабінету відчиняються двері, і на порозі з'являється похмурий Олег. «Аліно, а чому ви досі тут? А де мені бути?» – дивуюся. «Біля моєї машини. Якщо ви не забули, о 8:00 ранку ми їдемо годувати тварин». Він продовжує стояти, свердлячи мене поглядом. Я встаю з-за столу. Моя спідниця підскочила вище і тепер ледь прикриває стегна. Повертаюся і помічаю, що Олег оглядає мої ноги, потім прокашлюється і зникає за дверима. Тетяна лиш махає головою. Сьогодні я її вперше бачу у жіночій ковтинці з вирізом, а не у чоловічій футболці чи светрі. Неспішно спускаюся сходами, виходжу з будівлі й сідаю у машину. Ви взагалі могли поїхати без мене. Оскільки вас вчора не було, то я вирішила, що ці годування не мають регулярного характеру. Боже, як офіційно. Ми взагалі-то перейшли на «ти». Забула? Відповідає він крізь зуби, коли ми виїжджаємо за ворота притулку. У вас 7 п'ятниць на тижні. Хто знає, що ви вирішите сьогодні? Поки ми їдемо, ловлю себе на думці, що розглядаю його руки, красиві, з довгими, наче у піаніста, пальцями. Олег паркується біля однієї з потрібних нам багатоповерхівок. Дівчинка Лесі несеться до мене, виваливши язика. Її очі блищать від щастя. Вона стає на мене своїми передніми лапами і намагається лизнути обличчя. Коли вона втікає, щоб поїсти, я відчуваю руки Олега на своїй талії. Він обіймає і притискається до мене, кладе голову мені на плече. Я завмираю. Хочеться обійняти його у відповідь, однак в голові чую поради подруги про те, що не можна бігати за ним, не можна показувати, що він мені подобається. Ця думка дивує, бо до цього моменту я не думала, наскільки сильна моя симпатія до нього. Він заривається носом мені в шию, нюхає мене. «Не хочеш сьогодні разом повечеряти?» «Можна», відповідаю байдуже. Він цілує мене у щоку і відходить до собак. Я не питаю його, чому він не писав і де був цілу добу. Він не запитує про Мирослава. В нас немає жодних обов'язків одне перед одним. Але може то й на краще, хоч якесь рівноправ'я. Я була у стосунках, де права мали на мене. В мене ж, як виявилося, не було жодних. Ми об'їжджаємо всі місця, де зазвичай годуємо собак. Майже мовчки. Лиш іноді я щось запитую, і він коротко відповідає. Коли вже їдемо в офіс, Олег бере мене за руку, але нічого не каже, продовжуючи слідкувати за дорогою. Він паркується у дворі притулку. Я виходжу з машини і поспішаю до свого робочого місця. Серце калатає, як скажене. Забігаю в кабінет, сідаю за стіл і втуплююся очима в екран, але насправді нічого не бачу. Сироти йдуть по тілу, коли згадую його гарячий подих на моїй шиї, руки на талії. Мій телефон вібрує, і це виводить мене зі стану трансу. Я беру його у руки і бачу повідомлення від Олега.
Сьогодні пропоную повечеряти на даху біля басейну. Візьми купальник. Або не бери, ми там будемо вдвох. Це що, він натякає на купання голими? Мені стає жарко. Тут так спекотно, відповідаю на здивований погляд Тетяни, яка спостерігає за мною. Я встаю з-за столу, підходжу до вікна і відчиняю його. Вдихаю свіже повітря і намагаюсь заспокоїтися. Що зі мною? Мені ж не 15, щоб так реагувати. Ну, запросив мене чоловік, з яким я сплю, на зустріч. То й що? Ну, буду я там гола. Тим паче, навмисне не називаю це побаченням, лише зустріччю. Поки що це не схоже на стосунки. З подивом розумію, що не впевнена, що хочу стосунків, бо вони в мене вже були 22 роки. Я хочу зустрічі, сексу, мені подобається відсутність обов'язків, і водночас від думки, що він може спати ще з кимось, закипає кров. Я ще раз глибоко вдихаю і відходжу від вікна. Мій телефон знову вібрує. Серце підскакує аж до горла. Я швидко підходжу до столу і хапаю його. Однак цього разу отримую повідомлення не від Олега, а від Сергія. Якщо ти вже все підготувала, я можу приїхати ввечері, щоб обговорити. Відразу ж погоджуюся. Його допомога – це зараз єдине, що може витягнути мене з ями. І лише коли відписуюся, згадую про Олега. Але ж ми нічого одне одному не винні. Він не вважав необхідним написати мені вчора, то чого я тепер мушу переживати. Відсилаю йому повідомлення. Вибач, сьогодні не можу. Справи. Мені жаль, справді. І якби питання не було таким серйозним, я б не скасувала цю зустріч. У відповідь приходить коротке «ок». Я кладу телефон назад на стіл і розчаровано стискаю губи. Весь день я думаю про продаж речей і майбутню розмову з Сергієм. Коли нарешті настає 17:00, я вскакую з-за столу, швидко збираю речі і лечу на вулицю, де на мене вже чекає Мирослав. Сідаю в машину і помічаю, що з вікна за нами спостерігає мій бос. «Додому?» – посміхається блондин. Я киваю. Куди ще? Поки це ще мій дім. Ми під'їхали, і я дякую Мирославу та збираюся вже йти, як він несподівано питає. «Аліно, а ти не хочеш повечеряти зі мною?» Секунду я здивовано дивлюся на нього. Мені стає смішно. Коли я жила з тобою, ти впевнив мене, що я вже нікому не потрібна, і на мене немає попиту. Але варто тобі було померти, як виявилося, що попит таки є. Я залюбки, але не сьогодні, відповідаю. В мене призначено ділову зустріч. В голові крутяться дві протилежні думки. Одна, що я не можу піти з Мирославом в інший день також, бо зустрічаюся з Олегом. А друга, я вільна жінка, яка все життя обмежувала себе і тепер може мати стільки чоловіків, скільки захоче. Я зрозумів, він бере мене за руку. Але якщо передумаєш, дай знати. Ти мені сподобалася. Марія казала, що тобі потрібна допомога, але вона навіть не натякнула, наскільки ти приваблива жінка. Кров прилила мені до щік. Я стараюся дивитися йому прямо в очі і посміхатися, хоча після довгих років з тобою хочеться потупити погляд. Якась частина мене все ще не вірить, що я красива. Прощаюся з Мирославом, заходжу до будинку і йду на кухню. Сідаю на стілець і нервово стукаю пальцями по столу. Сергій буде хвилин через 10-15. Заглядаю в холодильник. Там лишився лише сир після вчорашньої зустрічі з Марією. Дістаю. Приношу з підвалу пляшку червоного напівсолодкого вина. Відкриваю, наповнюю келих і з задоволенням роблю ковток. З дня твоєї смерті я стала багато пити. Або часто, або і те, і інше. Поки важко сказати. Та однозначно, вино допомагає мені пережити все те, що ти наробив, і в що мене вплутав. Розділ 12. У назначений час приїхав Сергій. «Будеш?» – я запропонувала йому келих вина, коли він сів навпроти мене на кухні. Він кивнув, потім потягнувся до пляшки і, глянувши на етикетку, присвиснув. «А не слабо ти так пригощаєш. Список підготувала?» Я простягаю йому чималий перелік нашого з тобою спільного майна – меблі,
техніка, твій одяг, мої прикраси, що ти мені колись подарував, і, звичайно ж, 200 пляшок відбірного дорогого вина. Але часу обмаль. Через 2 тижні я виїду звідси і більше не матиму ні на що прав. Зрозумів. Він знову проглядає весь список і задумується. Я його не відриваю. Думай, Сергію, думай, тільки знайди вихід. Я зможу тобі допомогти, нарешті промовляє. Він пильно дивиться мені в очі, неначе сканує. Ти змінилася, погарнішала, я шаріюся. Коли вже я перестану соромитися, що чоловіки роблять мені компліменти? Я завинив перед тобою, додає. Я знав про його роман, що коли вперше побачив їх разом, відразу зрозумів, що і до чого. Попереджав Максима, що добром це не закінчиться, і що вона ще та штучка. Від його слів мені стає ніяково. Гіркий клубок, зітканий з образи, болю й горя, знову підкотив до горла. Я не хочу цього знати. Не хочу слухати про те, як ти будував стосунки з тою повією, яка тепер виганяє мене з будинку. Як ти водив її на побачення у дорогі ресторани, в той час, як я готувала тобі вечерю вдома. Я вже збираюся затиснути вуха долонями, щоб не слухати Сергія, і мені плювати, який це матиме вигляд. Однак наступні його слова змушують мене передумати. Я куплю все це в тебе за 90 тисяч, якщо ти погодишся. Я потім сам знайду покупців. Це буде моя відкупна перед совістю. В мене час на продаж є, а в тебе його вже немає. $? Шепочу ошелешено. А вже ж. По руках я кивнула. Тоді я завтра під'їду з грошима і бусом. Підготуй все. Ми ще трохи потеревенили і допили пляшку до дна. Коли двері за ним зачинилися, я почала бігати і стрибати від щастя. Від випитого я відчувала легкість та ейфорію. Раптом у двері знову подзвонили. Довелося спуститися, щоб відчинити. Думала, Сергій щось забув. Та, побачивши, хто там, відкрила рота від здивування. На порозі стояв Олег. У руках він тримав букет рожевих півоній. «Дозволиш?» Він посунув мене вбік і зайшов у двір. Віддав букет і озирнувся. «Запросиш у дім?» Я проводжу його всередину. «А хіба ми домовлялися про зустріч?» Запитую, як тільки за нами закриваються двері. Хотілося дізнатися, які в тебе були справи. Дізнався? Бачив твої справи. Вийшов тут 10 хвилин тому. Я усміхаюся. Ревнуєш? В мене немає такого права. Отож бо й воно. Усміхаюся ширше і йду на кухню ставити квіти у вазу. Він прямує за мною. Помічає на столі пусту пляшку й 2 келихи. Щось роздратовано мугикає. Що ти сказав? Нічого. А мене вином не хочеш пригостити? Не можу. Я його щойно продала. З цього моменту мені більше нічого не належить в цьому домі. Олег напружується. В тебе проблеми з грошима? Можна і так сказати. Але не будемо про це. Чаю будеш? Він киває. Я ставлю чайник на плиту і всідаюся навпроти. То чого ти прийшов? Захотілося тебе побачити. Побачив? Він кивнув. Тоді можеш йти. Олег мовчить і не відводить від мене погляду. Чайник починає кипіти. Я встаю, щоб його вимкнути. Він встає за мною. Обіймає мене ззаду і міцно притискає до себе. Засовує руку під білу майку. Його пальці ковзають під лівчик і стискають мої груди. Мені перехоплює подих. Я намагаюся відсунутися, але не виходить. Повертаюся до нього обличчям, і він цілує мене, глибоко засунувши язик мені у рота. Відчуваю слабкість. Низ живота стягується у вузол. Це буде вишукана помста тобі, бо тепер у мене буде секс з іншим чоловіком у нашому з тобою домі. Він бере мене на руки і несе до кімнати. Поруч біжить і гавкає невдоволена Лакі, в якої відібрали мою увагу. Вона ошелешено витріщається при вході, коли Олег безцеремонно закриває перед нею двері. Він знову цілує мене. Його язик зайняв весь простір в моєму роті. На мить відсторонюється. То цей чоловік, який нещодавно вийшов від тебе, купує в тебе речі? Він не твій хлопець? Я хитаю головою. Добре. Що ж тут доброго? Не погоджуюся. Він не відповідає, стягує з мене майку і бежеву спідницю. Цілує в шию, водночас розстібає лівчик.
Я у відповідь знімаю з нього сорочку. Це так не схоже на мене. Але я вирішила, що це гра. Я більше не хороша, скромна і закомплексована домогосподарка. Зараз я красива жінка, яка любить увагу, чоловіків, інтим, яка почувається впевнено. А як би поводилася така жінка? Відповідь проста. Вона пробила те, чого їй насправді хочеться. Вона б носила таку білизну й одяг, які їй подобаються, заводила б стільки стосунків, скільки їй треба. Тож зараз я саме така жінка. Це гра або ще один бік мене. Ми переміщуємося на ліжко. Його щетина коле мені обличчя й груди. Він проводить язиком по животу. Хрипкий стогін виривається з мого рота. Він закриває його поцілунком. «Добре, що ти прийшов», – шепочу я і бачу задоволення на його обличчі. Він обіймає мене міцно, притискає до себе, і залишок вечора тоне в наших стогонах. Вранці я прокидаюся від того, що Лакі лиже моє обличчя. «Та хто впустив тебе сюди?» Я намагаюся розплющити очі, озираюся. Олега поруч немає. Всуваю ноги в капці, йду на кухню, проте там його також немає. Я повертаюся до кімнати, щоб застелити ліжко і трохи прибрати. Сьогодні приїдуть за меблями та вином. Тож треба хоч до елементарного порядку привести будинок. Чому він пішов отак, не попрощавшись, думаю? Міг би залишити хоч записку. Мій погляд ковзає на тумбочку. Я завмираю, підходжу ближче. От гівнюк. Там лежать гроші. Беру у руки і перераховую. $2000. Це що, плата за мої послуги? Чи я тепер офіційно утриманка? Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 13. Я хапаю телефон і набираю номер Марії. Нетерпляче чекаю, слухаючи гудки. Міряю кімнату кроками. Нарешті чую сонне «Алло, чого так рано телефонуєш? Ти уявляєш? Він залишив мені гроші на тумбочці». «Хто?» «Олег. Він ночував у мене. А потім я знайшла $2000. І ні записки, ні повідомлення. Нічого». На мить виникла мовчанка. «Це справді дивно. Я зараз поїду і запхну їх йому». «А от цього робити не варто», – заперечила подруга. «В тебе ж є труднощі. От і скористайся допомогою. Але ж це ніби плата за ніч». «Наскільки я пам'ятаю, ми планували видати тебе заміж, щоб майбутній чоловік розв'язував твої матеріальні проблеми. Ну а ці гроші – перший крок до цього. Хіба не так?» Я мугикаю. Так-то воно так, але чомусь все одно неприємно. Я продала вино і меблі з будинку. Мені сьогодні заплатять $90 000. Я можу повернути йому 2000. А та блондинка не повернула б. Саме тому вона тепер заїжджає до будинку, з якого твій покійний чоловік тебе потайки випхав. Від її слів стає боляче. Але ж вона має рацію. Це лише у фільмах чоловіки закохуються і люблять скромних, відданих, тих, хто жертвує собою. В житті ж все отримують жінки, які добре працюють ліктями та не дуже обмежують себе мораллю. А як мені тоді поводитися? Не заморочуватися. Піди купи собі дорогу білизну і смачну їжу. Після розмови з найкращою подругою я кладу слухавку, але мене не покидає відчуття, що є щось неправильне в цій ситуації. Я ховаю гроші в тумбочку і йду прибирати в будинку. Благо, сьогодні вихідний, і я маю на це час. Ввечері, як і було домовлено, приїздить Сергій і 2 буси з водіями. Вони виносять все, включаючи ліжко, на якому я спала. Я ж натомість отримую сумку з грошима. Коли закриваю за ними двері, мене накриває ностальгія. Не можу знайти собі місця, а тому ходжу по будинку, зазираючи в пусті кімнати. Разом з меблями вони винесли частину нашого з тобою спільного життя. Стерли те, що було раніше. Тепер немає за що більше триматися. Питання залишається одне – де я була і на що витратила 22 роки життя. Йду до кімнати, де я постелила собі на підлозі матрац.
Лягаю спати. Згадую, як ми купували цей будинок, як робили тут ремонт, завозили меблі. Дивне відчуття несправжності цих спогадів виникає, коли обводжу поглядом пусту кімнату. Я не хочу більше жити в цьому будинку. Не хочу чекати 2 тижні, але і переїздити у ту квартиру, що ти мені залишив, теж не буду. Не житиму там, де все нагадуватиме тебе, де я пам'ятатиму, як ти мене любив, як дивився закоханими очима. Місце, де я цілковито тобі довіряла, де ти клявся у вічному коханні. Не зможу прокидатися вранці і не думати про твою зраду. Я продам ту квартиру і куплю нову. Почну все спочатку, так, ніби тебе взагалі ніколи й не було в моєму житті. Я засинаю з думкою, що найближчими днями звідси переїду. Не знаю куди, але точно переїду. Мені сниться, що це не я, а блондинка вийшла за тебе заміж, що ви живете в цьому будинку разом і виховуєте дочку. Я ходжу навколо дому і заглядаю у вікна, спостерігаючи за вашим щасливим життям. Бо пам'ятаю, як було інакше, в паралельній реальності, де ми з тобою пара. На очі навертаються сльози. Мене кидає в піт, і я прокидаюся. Футболка прилипла до спітнілого тіла, серце калатається. На очі знову навернулися сльози, але вже у реальному житті. Кажу собі, що це лише тому, що мені страшно починати все спочатку. Як тільки все налагодиться, я про тебе й не згадаю. Всовую ноги в капці і волочуся на кухню. Після таких сновидінь я почуваюся ще більш втомленою, ніж до того, як лягла спати. Ставлю чайник, вмикаю ноутбук і починаю шукати оголошення про продаж або здачу в оренду квартири. Роздивляюся фото. Дорого. І це дорого. А це далеко від центру. І також дорого. Нарешті знаходжу непогану однокімнатну квартиру неподалік від центру. Телефоную і домовляюся про зустріч. Після душу і вранішньої кави викликаю таксі і мчу на оглядини. Коли підіймаюся на 5-й поверх, мене накриває почуття нереальності того, що відбувається зі мною. Двері відчиняє дівчина-ріелторка. Вона показує кімнату, кухню, туалет і ванну. Всюди зроблений сучасний ремонт. Є холодильник, плита та пральна машина. Навіть меблі. Заїжджай і живи. Якщо мені все підходить, коли можна сюди заїхати? Я б хотіла якнайшвидше. Та хоч і сьогодні. Тільки договір підпишемо, і ви внесете оплату за 2 місяці та страхову суму на випадок, якщо щось зламаєте. Я радісно киваю. А вже ж. Бо хочу якнайшвидше покинути пустий будинок. Він тисне на мене спогадами і невиправданими очікуваннями. Ми підписуємо договір і мені вручають ключі. Я мчу додому, збираю валізи, хапаю лакі і виходжу, поспішаю. Відчуття, ніби треба якнайшвидше покинути це місце. Останній раз озираюся. Дім, де, як я думала, ми щасливо прожили багато років. Насправді ти не був щасливим, раз знайшов собі іншу. І я не була, бо як не крути, жінка відчуває, коли їй зраджують. Я просто не хотіла в це вірити. Закривала очі до останнього, чіпляючись за міраж щасливого шлюбу. А тепер всі ілюзії пропали, маски знято. І по факту цей дім був нашою в'язницею, кладовищем моїх загублених мрій і місцем, куди ти мав повертатися, щоб грати роль. На таксі під'їжджаю до нового будинку, тягну всередину лакі і 2 валізи з речами, заходжу до ліфту. Коли він відкривається на 5-му поверсі, відчуваю внутрішній тремор. Повільно, цокаючи підборами, підходжу до заповітних дверей. Тремтячими пальцями всовую ключ в отвір і штовхаю їх вперед. Заходжу всередину, озираюся. Тут вже немає дівчини-ріелторки, лише я. Тепер я тут не гість. Підходжу до вікна в кімнаті. Воно виходить на затишний двір. Новий краєвид, дерева, дитячий майданчик, люди. Я дістаю телефон і пишу блондинці повідомлення. Будинок вільний. Можеш заїжджати. Дивне відчуття свободи й ейфорії накривають мене. Хочеться закричати від радості. Мені стає легко. І я з подивом розумію, що це не після твоєї смерті. Мені легко після життя з тобою. Розділ 14.
Сьогодні я біжу на роботу з нового місця проживання. Збиратися вранці було незвично. Я вже забула, як жити в такому малому приміщенні. Особливо це відчувається після двоповерхового будинку. На таксі добираюсь на роботу. Мабуть, варто купити авто, буде дешевше. Вже майже 8, тож я поспішаю до стоянки, де має бути машина Олега. Однак її там немає. Розчарована прямую до офісу. Підіймаюся на 2-й поверх до свого робочого місця. Тетяна прийшла раніше. З подивом відмічаю, що вона одягла сукню. «Привіт». Жінка у відповідь киває. Її біляве волосся розпущене, очі нафарбовані. Вона навіть про парфуми не забула. Мені раптом спадає на думку, що в її світі це я злодійка. Коханка, яка відбирає в неї чоловіка мрії, якого вона, я в цьому абсолютно впевнена, вже давно намагається звабити. Згадалося, як я будувала своє життя навколо Максима, як моє щастя чи нещастя залежало від того, чи він задоволений своїм життям. Так, мабуть, зараз і з Тетяною. Стало її шкода. Що я тут взагалі роблю? Нарешті задаю собі головне питання. В мене є де жити, гроші, квартиру я можу поки здавати і мати ще додаткові кошти. Чому я тут знову чекаю на якогось чоловіка, якщо можу пробувати відкривати своє кулінарне шоу? Я закриваю очі і глибоко зітхаю. Дістаю з ящика аркуш А4 і пишу заяву на звільнення. Потім встаю з-за столу. «Таня». Вона підіймає очі і здивовано дивиться на мене. «Це заява на звільнення», – показую пальцем на аркуш. «Передай, будь ласка, її Олегу Петровичу, коли він повернеться». В її очах я бачу суміш радості й подиву, але це лише підтверджує, що мою заяву вона точно передасть. Я розвертаюся і йду. Ще одне місце, яке я покинула за останні дні. Тепер точно чистий аркуш. Тепер я починаю життя спочатку. Коли виходжу за металевий паркан притулку, набираю Марію. Я вчора з'їхала з будинку і тепер орендую квартиру. Хочеш приїхати в гості? А чому не переїхала до трикімнатної? Дивується подруга. Я її продам, коли спадок стане моїм по закону. А зараз хочу почати життя спочатку. Ти зі мною? Відсвяткуємо моє нове життя. Марія погоджується, а я мчу в супермаркет купувати вино, яке навіть близько не коштує стільки, як те, що колись стояло у мене в підвалі. Я купила не 1, а 2 пляшки. Я безробітна, тож мені не треба нікуди поспішати. Я можу дозволити собі наклюкатися до втрати свідомості і проспати до обіду, якщо не до вечора завтрашнього дня. $2000 я вирішила сприймати як прощальний подарунок і не соромитися витрачати їх так, як хочеться. Те, що залишилося після сплати за квартиру, я поміняла і зараз витрачаю на продукти в магазині. Все, на чому я економила останні 2 місяці. Лише сир я купила 5 видів. Мчу додому і дожидаюся подруги. «А як же Олег?» – питає мене Марія після того, як ми випили по келиху, і я розповіла останні події. «А що Олег? В нас стосунки без зобов'язань. Не думаю, що це взагалі має для нього хоч якесь значення». Я вже вдруге ловлю на собі погляд подруги з незрозумілою мені емоцією. «То що тепер робитимеш?» «Як ти й порадила. Відкрию кулінарне шоу в Ютубі. Буду ходити на побачення, гуляти, загалом просто жити. Згодом куплю квартиру або невеличкий будинок. Може, поїду в навколосвітню подорож, коли грошей зароблю. Життя продовжується». Марія робить ковток вина і кривиться. «Могла б хоч пляшечку залишити того, з підвалу». «Вибач», – сміюся я у відповідь, – «треба було віддати рівно 200 пляшок і ніяк не 199. Ми п'ємо до 2-ї ночі, і вперше за останній час я відчуваю легкість, ніби заново народилася. Я більше не думаю про минуле, як і про майбутнє також. Я вчуся просто жити цим моментом, який є». Коли Марія йде, я блокую номер Олега, а потім засинаю, обійнявшись з Лакі. «Хай мені присниться майбутній наречений», шепочу собі і провалююся у глибокий сон.
Не дивлячись на кількість випитого і те, що пізно лягла, я прокидаюсь о 7 ранку, повна сил і енергії. Скакую з ліжка і мчу на кухню ставити чайник. Благо йти недалеко. Після великого будинку тут відстань до всього у кілька кроків. Умиваюся, чищу зуби, розчісуюся, хапаю Лакі і біжу з нею гуляти. Я дивуюся тому, як багато зустрічаю людей з собаками, які вітаються і усміхаються мені. Коли жила в будинку, Лакі гуляла сама у нашому дворі, тож терапія доброзичливістю і посмішками була мені недоступною. По дорозі купляю лате в сусідньому до мого будинку кафе і обдумую своє кулінарне шоу. Що саме готуватиму, яке обладнання мені потрібне, як я це все зніматиму і монтуватиму. Ми ходимо ще хвилин 15, аж поки Лакі ця прогулянка не набридає і вона не починає скулити і проситися додому. Тоді я беру її на руки і прямую до під'їзду. Дивлячись на її щасливу мордочку, я згадую Лессі, яка раділа мені й облизувала руки. Шкода, що вже її не побачу. Я не можу поїхати, бо зустріну там Олега. А я вирішила, що мені більше не потрібні труднощі. Ми вже взяли все найкраще від ситуації. Далі почнуться прив'язки з мого боку, і я буду приречена на біль, бо ж в нас стосунки без зобов'язань. Або на зраду, бо чоловіки зраджують, навіть після 22 років шлюбу. Хоча, що як я поїду до неї увечері? Олег провідує собак зранку, значить я можу це робити ввечері. І так ми з ним не перетнемося. Я радію від цієї думки, бо вже дуже скучила за Лессі. Після сніданку я роблю собі каву і заходжу в YouTube, щоб знайти цікаві рецепти. Ці 1,5 місяці, які я була засмучена тим, що ти помер, я майже нічого не готувала. І зараз мені здається, настав час знову пробувати експериментувати з рецептами та перероблювати їх. Вимушене вегетаріанство змушує мене задуматися над тим, чому так мало рецептів смачної їжі саме в цьому напрямку. А що як моє кулінарне шоу буде присвячене вегетаріанській їжі, так щоб це було не просто корисно, а й смачно. Лозунг «Ламаємо стереотипи». Окремою гілкою можна зробити дієтичні рецепти для людей з проблемами з ШКТ. І основний акцент, що це вам не дієта номер 5, а по-справжньому смачні страви. Просто стримуйся, щоб не повідкушувати собі пальці. Відчуваю легке збудження та ейфорію. Здається, я ніколи раніше не думала над тим, що подобається саме мені, що я люблю робити. Даю обіцянку тепер дослідити це питання і бути добрішою до себе, бо я ж собі не ворог. Так, тема й напрямок каналу є. Тепер треба буде кожного дня готувати, експериментувати і все знімати на камеру. До щік приливає кров, коли думаю про те, що всі на мене дивитимуться. А що як моє відео трапиться комусь зі знайомих? Якщо я виглядатиму по-дурному, згадую всіх тих дружин, друзів мого чоловіка у брендових сукнях із собачками. Від страху стискається шлунок. Але я все одно це зроблю, кажу собі подумки. Ховатися більше немає за ким. Одним ковтком я допиваю каву і починаю складати список з рецептів та потрібних продуктів до них. Це мій план на наступний тиждень і водночас на нове життя. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 15. Коли список рецептів готовий, я згадую про обладнання. Я не планую купувати дорогу техніку, занадто ризиковано, але вживану могла б взяти. Необхідний мінімум. Я згадую, хто з моїх знайомих може щось порадити. Потім набираю Сергія. «Алло», – чую його здивований голос. «Привіт. Вибач, що турбую, але мені знову треба твоя допомога», – кажу я і тримаю схрещеними пальці, щоб він мені не відмовив. Мені потрібні недорогі, але нормальної якості камера і мікрофон. Я буду знімати рецепти для Ютубу. Он як.
Я подумаю, чим зможу тобі допомогти. Я розповідаю Сергію подробиці свого плану, які стосуються майбутнього кулінарного шоу. Він обіцяє, що найближчими днями все знайде і привезе. Коли кладу слухавку, то відчуваю, що стала на крок ближче до своєї мрії. Я лягаю на диван і мимоволі згадую про Олега. Мені стає сумно. Дивлюся на екран телефону і зітхаю, що немає пропущених. Хоча прекрасно пам'ятаю, що заблокувала його номер, і навіть якби він хотів, то не зміг зателефонувати мені. Однак він не захоче, я впевнена. Раптове бажання провідати Лесі змушує мене підійнятися з дивана. Я знімаю з себе сукню і лівчик та підходжу до дзеркала. Розглядаю свої груди. Навіть попри відсутність дітей, вони відвисли. Не так сильно, але все одно є. Колись я уникала дзеркала. Мені було неприємно спостерігати докази того, що моя молодість покидає мене. Нові зморшки чи розтяжки, відвислі груди, круги Венери на шиї. Я відчувала страх, паніку чи просто невдоволення собою. І це заважало мені по-справжньому бачити себе. Я стою в одних трусиках і з цікавістю роздивляюся себе, ніби ніколи раніше не бачила. Не помічала, що плечі вкриті ластовинням. Не сильно, але є. Кілька складок на талії, а колись був плаский живіт. Просто давно не звертала на себе уваги. Повертаюся спиною до дзеркала і дивлюся через плече. Навіть целюліт невеликий є. Знову повертаюся передом. До того, як ти помер, за такі знахідки я б закутала себе в одяг з голови до ніг, щоб, не дай Боже, хтось помітив. Я соромилася свого віку, статури, ваги, навіть форми тіла. На диво, зараз мені плювати на всі ці речі. Я така, як є. Проводжу пальцями по обличчю, шиї, плечах, слухаю свої відчуття. Потім повільно опускаю руки на груди, торкаюся сосків. Виявляється, вони чутливі. У шлюбі я цього не знала. Ми вимикали світло, бо я соромилася показувати себе. Ти швиденько робив свої справи і все. Мені не було гидко чи боляче. Це було нормально. Іноді навіть непогано, але я ніколи не втрачала свідомість, не відчувала ейфорії. В мене було кілька оргазмів. За 22 роки вони мали бути. Але то скоріше випадковість, ніж закономірність. Ні своїх чуттєвих зон, ні улюблених поз, ні просто розуміння, що мені подобається, в мене досі немає. Я легенько проводжу пальцем по ребрах і животу, усміхаюся своєму відображенню і відходжу від дзеркала. Йду збиратися. Я вирішила, що сьогодні маю провідати Лессі, бо хочу. Я виходжу з дому і поспішаю до зоомагазину. Там буде не лише вона, тож беру півкілограмову пачку корму і кілька паштетів. Викликаю таксі і через 15 хвилин вже стою біля потрібної багатоповерхівки. Проте собак немає. Нікого. Розчаровано стискаю губи. Все ж іду до мисочок і насипаю їжу. Помазую сухий корм зверху паштетом. І якщо не побачу Лесі, то хай вона хоч пізніше поїсть смачненько. Обходжу дім, однак ні в траві, ні біля дороги її теж немає. Мені сумно. Останніми днями я багато що викинула зі свого життя, стерла. Але ту собаку я б воліла залишити. Я більше не чекаю. Я викликаю таксі і їду додому до Лакі, яка знову підозріливо обнюхує мене. Але сьогодні я чиста. Запаху інших собак на мені немає. Йду на кухню робити собі омлет. Були часи, коли я готувала тобі сніданки, обіди та вечері. Цілими днями на кухні стояла. Хотіла максимально підтримати тебе тоді, коли ти робив перші кроки в бізнесі, щоб тобі було комфортно, щоб ти точно знав, що на тебе чекають. Після твоєї смерті не готувала. Думала, більше не буду. Ніби разом з тобою з мого життя пішло уявлення про сім'ю і любов до кухні. І от знову захотілося. Це лише простий омлет. Нічого такого. Але все ж. Сідаю їсти. Увімкнула тік-ток. Розумного контенту там немає, але мені такий зараз і не потрібен. Так посміятися, чи хоча б відволіктися. Раптом телефон почав вібрувати. Це Сергій. «Добрий вечір. Не спиш?» «Ще тільки 8 вечора», дивуюся.
Хто ж так рано спати лягає? Маєш право, якщо захочеш, резонно заперечив друг чоловіка. Я дістав тобі камеру і мікрофон. Хочеш, можу підвести. Зараз? Якщо ти не проти. Інших планів в мене все одно немає, тож я погоджуюся. За півгодини з'явився Сергій з обладнанням. Дивись, воно майже нове. Камерою користувалися лише кілька разів. Скільки з мене? Не треба грошей. Вважай це подарунком і вкладенням у твоє майбутнє. Як це? Просто вирішив зробити тобі приємно. Він уважно дивиться мені в очі. Але якщо хочеш, можеш пригостити мене вечерею. Я усміхаюся. Невже Сергій зараз клеїться до мене? Спочатку я хотіла наполягти на своєму і заплатити, щоб не почуватися боржницею. Аж тут мені спало на думку, а чого це я раптом маю бути винною, якщо мені щось дарують? Згадала купу випадків з університету, коли на побаченнях тицяла гроші, щоб заплатити за себе. Мені було незручно, що мене пригощають. Навіть якщо хлопець сердився, я наполягала, щоб заплатити за себе. Коли хтось зі знайомих робив мені дорогий подарунок, я відчувала, що маю подарувати у відповідь щось таке ж дороге, але ж я не змушую іншу людину робити цей жест. Тож я усміхнулася і провела чоловіка на кухню. Якщо хочеш, можу зробити омлет і каву або чай. Вибач, нічого більш вишуканого зараз немає. Згодиться, погоджується Сергій і озирається. Тобі тут подобається? Вже прижилася? Це тимчасовий варіант, знизую плечима. Коли зможу законно продати трикімнатну квартиру, куплю собі будиночок з садом і великим двором. В гості тоді запросиш? А вже ж, омлет з помідорами та зеленню вийшов відмінний. Я навіть пожалкувала, що не сфотографувала його. З тарілки Сергія він зник за лічені секунди. Це дуже смачно. Дуже. Правильно, що кулінарне шоу відкриваєш, нахвалює мене чоловік. Вже біля дверей він цілує мені руку. Якщо тобі щось буде потрібно, ти мені телефонуй, не соромся. Я кивнула. Подумала, що жінки з гарною самооцінкою найщасливіші. Вони вважають себе достойними компліментів, подарунків, допомоги, вже просто від народження. Базово. Всі ж інші почуваються боржницями і цим знецінюють себе. Я повертаюся до камери і мікрофона. Радісно, наче дитина, розглядаю подаровані речі. Що ж, завтра я починаю нове життя. Я змінила місце проживання. В мене є гроші, і я починаю своє кулінарне шоу. Юху! Розділ 16. Я прокинулася за 5 хвилин до того, як задзвонив будильник. Вскочила на ноги і кулею помчала ставити чайник. Сьогодні в мене великий день. Я знайшла рецепт вегетаріанського шоколадного торта, який колись куштувала у Парижі. Тому рецепту вже багато років, але я точно пам'ятаю, що смак такий, що можна відкусити шматок з пальцями. Біжу до ванної приводити себе в порядок. Треба вигуляти лакі і можна буде починати готувати. Через 15 хвилин хапаю лакі і каву та мчу на вулицю. Почуваюся живою, як ніколи. Сонце світить мені в очі. Це вперше з дня твоєї смерті я помічаю, яка навколо росте зелена трава. Я допиваю свою каву з термочашки, дивлюся на небо. Намагаюся придумати концепцію зйомок. Чим я буду вирізнятися з-поміж інших подібних каналів? Може спробувати вести шоу в білизні? Або запрошувати відомих гостей? Або розповідати щось корисне чи цікаві факти про продукти? Питань так багато, що спробуй знайти відповіді. Поки розмірковую на цю тему, зовсім відволіклася від дороги і вдарилася об щось чи когось. Підіймаю очі і з жахом розумію, що переді мною стоїть Олег. Помічаю складки на його лобі і гнів в очах. Хочеться стати непомітною чи взагалі втекти звідси. І я закриваю очі, проте розумію, що це не допоможе, і знову дивлюся на нього. «Аліно,
«Чому ти тут?» – нарешті говорить він. Його голос спокійний, однак я відчуваю напругу. Повітря наче наелектризувалося. «А де мені бути?» «На роботі, чорт забирай!» Ще й телефон вимкнула. В житті не бачив більш безвідповідальної людини. «Ти що, дитина?» Я знизую плечима. «Я написала заяву на звільнення. Тетяна мала тобі передати». «Я бачив. Але чому ти звільнилася?» Ну, як пояснити йому, що я більше не хочу прив'язаностей у своєму житті, не хочу ні від кого залежати, навіть емоційно. Не буду робити боляче Тетяні, як зробили мені. Все це прозвучить по-дурному і непереконливо. Мені треба йти, натомість кажу. Я поспішаю. В тебе хтось є? Раптом питає. Той чоловік, що тебе підвозив. Це тому ти мене уникаєш? Мирослав? Він кивнув. В нього на обличчі промайнула тривога, і несподівано, навіть для самої себе, я сказала, вирішила робити своє кулінарне шоу. Тож зараз пектимо вегетаріанський шоколадний торт. Якщо хочеш, можеш в мене почекати, а потім я пригощу тебе ним. Бачу, що він сумнівається. Якщо не хочеш, то не йди, без проблем. Але мені, вибач, вже пора. Збираюся піти, та він хапає мене за руку. Я йду. Тільки швидко заскочу в магазин, куплю вина. Киваю. Правильно. Алкоголь нам знадобиться, а краще б навіть декілька пляшок. Він йде, а я чекаю з Лакі на вулиці, щоб вона ще трішки погуляла. Кілька разів шкодую про своє запрошення і пориваюся піти, та кожного разу повертаюся. Нарешті Олег виходить з магазину з чималим пакетом у руці. Купив фруктів, якщо тобі захочеться, пояснює він. Ми йдемо мовчки. Я заводжу його до будинку і далі до ліфта. Мимоволі згадалася схожа ситуація, тільки вже в його домі. Наша перша ніч. Стало незручно. Цього разу ми навіть не торкаємося одне одного, лише перезираємося. Нарешті заходимо до квартири. Всі речі складай сюди. Я показую на тумбочку у коридорі. Давно ти переїхала? Кілька днів. Чому? Мені дивно відповідати на це питання. Мій чоловік помер, і все залишив коханці і їхній спільній дитині. Тож я продала все, що було в будинку, і з'їхала звідти. Зрозуміло. Куди нести пакет? Я показала рукою в сторону кухні і розсміялася. Він так просто відреагував. Я думала, що це трагедія всього мого життя, а йому просто зрозуміло. Від усвідомлення того, що на когось це навіть не справило враження, ніби останні уламки каміння з душі впали, ніби горе і не було горем. Я пішла за ним розкладати продукти. Олег поводиться, ніби кожен день тут буває. Сам все розклав по полицях в холодильнику і сів за стіл. Я зроблю тобі чаю, а ти тихо посидиш, почекаєш, поки я буду знімати процес приготування торта. Домовились? Він кивнув. Я ж тим часом увімкнула камеру. Стараюся не думати про те, що він сидить і дивиться на мене. Мені все одно. Я роблю те, що вирішила, навіть якщо маю смішний вигляд. Щоб перемогти внутрішній тремор, я усміхаюся. Думаю, на відео я буду схожа на ідіотку, яка незрозуміло чому весь час сміється. Пам'ятаю, як ти глузував з мене, коли я невдало говорила тост на святі, чи не могла зрозуміло висловити свою думку. Ти казав, що це просто не моє, що є люди, місце яких на сцені. Вони можуть красиво і переконливо говорити, люблять увагу. Та я не належу до таких людей. І це непогано, бо кожен має займатися своєю справою. А зараз виходить, я пішла проти твоїх вказівок. Я вийшла на сцену. І якщо ще хтось, як ти колись, з мене сміятиметься, він чи вона отримають по пиці. Від своїх думок я так розізлилася, що забула про те, що збоку за мною спостерігає Олег. Я уявила себе на сцені. І зараз іде п'єса, де в мене головна роль. Нарешті виймаю з духовки торт і ставлю перед камерою. Дістаю ножа і відрізаю шматок. Кладу його на тарілку. Притискаю ложечкою, і з нього стікає шоколад. Це найшоколадніший з усіх шоколадних тортів, які існують. Беру маленький шматочок ложечкою і куштую. Примружую очі від задоволення. Ще більше корисних рецептів ви скоро побачите на цьому каналі, тож підписуйтеся.
ставте вподобайки, рекомендуйте мої відео. Ви – моя мотивація, щоб знімати ще більше корисного і смачного для вас. Кажу і вимикаю камеру. Повертаюся і бачу зачарований погляд Олега. Це що, захоплення в його очах? Ну все, тепер можемо випити вина і з'їсти торта. Кажу і кладу шматок йому на тарілку. Куштуй і кажи, як тобі. Але пам'ятай, що я дуже вразлива. Олег уплітає торт і нахвалює мене. Я теж пробую. А вийшло й справді непогано. Ти правильно зробила, що почала своє кулінарне шоу, каже. Якби от тільки не кидала мене так раптово і не зникала. Я ж собі місця не знаходив. Я здивована. Підіймаю на нього очі і не знаю, як це сприймати. Я вважала, що не дуже йому й потрібна була там. Якщо чесно, думаю, Тетяна з усім впорається. У притулку не так і багато адміністративної роботи. Вона не може тебе замінити. Він бере мою руку і притуляє до своїх губ. Ніжно цілує. Мені перехоплює подих. Шлунок стискається. Я не знаю, як це, коли метелики у шлунку. Але я знаю, як стискається шлунок, коли летиш у прірву. Оце воно. Зараз. В голові запаморочилося. Він нахиляється до мене і цілує. Ніжно покусує губу. Лекі поруч скавучить і гарчить. Мабуть, думає, що він мене ображає. Ми встаємо і переміщуємося до кімнати. На столі залишаються 2 тарілки з недоїденим тортом. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 17. Я вже майже заснула. Олег цілує мене у плече, водить пальцями по шкірі. Як тільки бачить, що закриваю очі, знову цілує і не дає мені заснути. Я не можу більше витримувати. Повіки важчають, і, не дивлячись на його дії, я падаю у прірву. Наостанок чую, як він шепоче: «Ти подобаєшся мені. Дуже». Але вже ніяк не можу на це відреагувати, бо сон мене повністю поглинув. Коли я прокинулася, Олега поруч не було. На столику біля ліжка знову лежали гроші. Та що ж це таке? Не знаю, чому так серджуся, якщо сама таких стосунків і шукала, але я розлючена. Дістаю телефон і знімаю блокування з його номера. Набираю. Алло. «Скажи, ти вважаєш, що я сплю з тобою за гроші?» – почала я без попередніх пояснень. «Я зараз прийду і відповім на твоє питання. А от, Зузьки, не приходь, ти мені нічого не винен, бо в нас стосунки без зобов'язань», – кажу і кладу слухавку. Не знаю, кому я зробила гірше, бо все-таки хотіла б знати відповідь на своє запитання. А тепер він образиться і не прийде. Та я помилилася. Через 15 хвилин у двері подзвонили, і на порозі стояв Олег з букетом червоних півоній і кавою з сусідньої кав'ярні. Він зайшов всередину, вручив мені букет і попрямував на кухню. «Ти йдеш?» Озирнувся. «Треба поговорити. Я нюхаю квіти і намагаюся згадати, коли ти мені востаннє їх дарував. Проходжу на кухню і ставлю їх в 3-літрову банку. Вазу ще не встигла купити. Сідаю за стіл навпроти Олега. Я тебе слухаю. Сама ж думаю про те, що зараз він скаже, що в нас просто здорові дорослі стосунки без зобов'язань. А я відповім, що мені таке не підходить. Після цього ми розійдемося, і я піду далі своїм новим життям. «Ти мені дуже подобаєшся», – натомість сказав Олег. «В мене давно не було серйозних стосунків, і я не знаю, як воно там відбувається. Чи треба пропонувати тобі зустрічатися, чи це лише школярі так роблять». І він ніяковіє. «Та я б хотів спробувати, як це називається, ексклюзивні стосунки». Я ошелешено дивлюся на нього. «Мені не потрібні стосунки. В мене 2 місяці тому тільки чоловік помер. Я не шукаю нічого серйозного». Відвертаюся від нього до вікна. Серце шалено гупає всередині. Мені радісно від його слів, боляче від своїх і лячно водночас. Я чую, як Олег встав зі стільця, його кроки і звук дверей, які зачинилися. Мабуть, так буде краще.
Після того, як ти мене зрадив, я не хочу переживати це ще раз. Знову прив'язуватися і потім залишитися сама. Я відрізаю шматок торта і починаю його їсти. Відломлюю великі шматки і запихаюся ними. По щоках течуть сльози. Я собі все повторюю, що так краще. А як інакше? Мені 42 роки. Йому 45. Він захоче мати дітей, а я не зможу йому їх дати. І врешті-решт він також зрадить мене. Захоче мати повноцінну сім'ю. А мені буде ще раз боляче. Раптом вхідні двері знову відчиняються, і я чую швидкі кроки. Олег підходить і сідає навпроти. В чому твоя реальна проблема? Я не мушу тобі нічого пояснювати. Я відчуваю, що подобаюся тобі. Не вірю, що ти сказала правду, і не піду звідси. Від цих слів я заливаюся сльозами і розказую йому про твою зраду і про те, як ти майже все залишив коханці з її дитиною. Олег спочатку мовчить. Хіба я просив тебе народжувати? Нарешті глибоко зітхає. Але ж ти захочеш дитину. Я продовжую говорити завчену фразу. Ти вважаєш, що до цього моменту мені було важко знайти жінку, яка б народила для мене? Я розумію, про що він каже. Він красивий, багатий, успішний. Якби хотів, діти вже у нього були б, навіть без одруження. Я не витримаю такого болю вдруге. Він потягнув мене за руки і посадив собі на коліна, обійняв і прошепотів. Нічого поганого з нами не станеться, я обіцяю. Мені дуже хочеться вірити в це. Добре, спробуймо, тихо шепочу. Пройшов рік. Любі мої підписники, сьогодні я буду робити разом з вами овочеве рагу. Для цього нам знадобиться... Мене перериває відчайдушний крик моєї любої маленької дівчинки, яка щойно прокинулася і просить їсти. Я відкладаю все і йду до неї. Як же я була здивована, коли лікар повідомив, що я вагітна. 5 місяців довелося провести животом доверху у лікарні, молячись, щоб з малюком все було добре. І от тепер маю. Виявилося, що це не в мене, а в тебе були проблеми, і тому ми не мали дітей. Підозрюю, що дочка блондинки не від тебе, та це вже не мої проблеми. Телефон на столі вібрує. Я нервую. Зараз важко працювати. Маленька часто прокидається і плаче. Доводиться знімати відео вночі. Нещодавно Олег найняв мені няню і помічницю по дому, щоб я хоч іноді могла спати. Підіймаю слухавку. Це Марія. Каже, що увечері зайде у гості. Я з радістю погоджуюся. Вона тепер головна подруга нашої сім'ї. Як виявилося, ми з Олегом зійшлися тільки завдяки їй. Після того, як він прийшов до мене поговорити, коли я готувала шоколадний торт, ми почали зустрічатися. І все було добре до того моменту, поки Марія не розказала, що насправді він її друг. І вона підговорила його зводити мене на кілька побачень, щоб відволікти від смерті чоловіка і витягнути з депресії. Саме тому дала його анкету і відправила працювати у притулок для тварин. Почувши це, я, звичайно ж, розсердилася і влаштувала Олегу скандал. Хотіла навіть розійтися з ним. Однак він в усьому зізнався і пояснив, що хоч спочатку так все і було, та потім він закохався у мене, і я його пробачила. Після розмови з Марією я йду вкладати Христину спати. Все моє життя зараз – це вона. Чоловік також проводить багато часу з нами. І оскільки він розривається між будівельним бізнесом та піклуванням про мене з дочкою, часу на тварин зовсім не залишається. Єдиний обов'язок, який в Олега й досі є, і який він розділяє зі мною, це те, що кожного ранку ми їздимо годувати безхатніх собак. Тож Олег вирішив підвищити Тетяну до керівниці притулком. Після того, як жінка вийшла заміж за свого сусіда, вона дуже змінилася. Стала привітнішою, жіночнішою. Іноді Тетяна заходить до нас у гості, і ми навіть заприятелювали. Я повертаюся зі своїх спогадів до кімнати і опускаю очі. На підлозі біля дитячого ліжка лежить Лесі. Я забрала її з вулиці. Спочатку їй у домі було важко. Лакі не приймала її. Та зараз ці дві смішні мордочки весь час проводять разом. Граються, бігають одна за одною, сплять, обнімаючись. Я підходжу до неї і гладжу по голівці. На мене дивляться щасливі карі очі. Я б ще побула з нею, та у двері подзвонили. Беру маленьку Христину на руки і йду відчиняти. На порозі стоїть Олег.
з букетом рожевих півоній і кавою з сусідньої кав'ярні. Я беру квіти, якими вже заставлена вся квартира, і усміхаюся своєму чоловікові.